Навчай мене пізнать Творця і навчи любить Отця. Слава Богу! Слава! Свого часу один із царів і пророків сказав такі слова. Зрадів я, коли мені сказали, що підем. Куди? Дім Божий. Вся земля – це є теж Дім Божий. Він його творив. І сьогодні ми всі перед його святим лицем. Ми сьогодні маємо свято, другий день святкуємо. Я вам скажу, що нам навіть багато завидують з інших держав. А знаєте чим? Що свято це є державним. Амінь, брати, сестри. Державне свято. І ми сьогодні тішимося, що на нашій Україні, де стільки пролилося християнської крові, стільки пролилося сліз, але не даремно сьогодні відкрите святе Євангеліє. Слава Ісусу! Іван каже, я бачив ангела, який летів посередині неба і гучним голосом говорив, побійтесь Бога, віддайте йому славу. І ми дякуємо, що сьогодні це Євангеліє відкрите, ми можемо читати вільно, що сьогодні ми можемо слухати, що скаже Бог. І ось я читаю якраз на тему сьогоднішнього дня «Дії святих апостолів» з другого розділу першого віршика. «Коли ж настав день П'ятидесятниці, всі вони були однодушно разом в одному місці». І несподівано щинився шум з неба, ніби буря раптово зірвалася, та й наповнив весь дім, де вони знаходилися. І з'явилися їм розділені язики, наче вогнені, і осіли по одному на кожному з них. Всі ж вони сповнились Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як Дух їм давав провіщати». Перебували ж тоді в Єрусалимі іудеї, люди побожні, з усякого народу під небом. А коли щинився оцей гомін, зібралася юрба людей, і вони дуже дивувалися, бо кожний з них чув, як учні розмовляють їхньою мовою. І всі були вражені, дивувались, кажучи один до одного. Хіба ж не галилеяни всі оці, що розмовляють? Як же кожен з нас чує від них свою мову, в якій народилися? Парфяни, мідяни, єламіти, мешканці Месопотамії, Іудеї та Кападокії, Понту та Азії, Фригії та Панфілії, Єгипту та околиць Лівії, поблизу Киренеї, захожі з Риму, Іудеї та прозеліти киритяни, аревітяни, чуємо, що вони говорять нашими мовами про великі діла Божі. І дивувалися всі. І не розуміючи, говорили один одному, що це значить. А інші глузуючи, говорили, вони напились солодкого вина. Брати і сестри, Ісус Христос сказав, не відходьте від Єрусалиму, чекайте обітниці. І в день П'ятидесятниці ця обітниця виконалася.
Прийшов Дух Святий. Тому що Христос сказав, не покинув вас сиротам, і краще для вас буде, як я піду, бо я пошлю Духа Утішителя, який наставить, навчить, навіть і про майбутнє скаже. Це він виконує. Апостол Павел каже в посланні до римлян, ми не знаємо, про що молитися, як належить, але Дух Святий заступається за нас зітханнями невимовними. Я кажу, в моїй українській Євангелії краще звучить, чим в російській. В російській написано «ходатайствує». А в українському перекладі написано «заступається». Чуєте, він вже заступається. Це не те, що пішов домовляється, те, що надоворається. Заступається Дух Святий за нас. Тут є хтось п'ятий гор чи ні? Є. Нам прийшлось бути там, і я пам'ятаю, брати, після свята, після Пасхи, ми там були на молитві, Бог охрестив Духом Святим, я пам'ятаю, мені брати розказували. Молились, як Бог похрестив Духом Святим, і кажуть, навіть той їхній пастир казав, каже, тут нас всі в селі знають, що відбулося. У часи воєнні, навіть і не віруючи, всі це знають, що хтось убив двох німецьких солдат. І, каже, тут каральні війська оточили, навіть двоє глухонімих ішли раненько-раненько, тільки піднімали сонечко на косовицю, ну їх щось питали, не документів, по-перше, розмовляти не можуть, і не знали, хто йшов, що вони глухоніми їх розстріляли, потім зігнали все село, стоять з автоматами і сказали, за одного німецького солдата 60 чоловік вистріляємо, а двоє, 120 чоловік мало лягти. І ось, каже, тут дивилися, і переводчик там, де в кого які документи, і один віруючий брат, я вже не пам'ятаю, мені казали, як його звати, один віруючий брат, і тут підійшли до нього, ніяких в нього не паперів, хто він ішов, він каже, слухайте, я віруюча людина, я до того не причетна, ці люди, ми нічого не знаємо. І каже, слухайте, це ж геть до того відношення немає, я є віруюча людина. А вони сказали, розстріляти. Той сказав, старший, розстріляти. А він каже, дозвольте мені помолитися. Він сказав, там будеш молитися. Але цей, не дивлячись ні на кого, все село стояло, дивилось, падає на коліна. І почав молитися, сповнився Духом Святим. І Бог на німецькій мові проговорив до цього есесовця. Все село все чуло. І Бог сказав, я тебе покараю за те, що ти. І Господь заступився. Я вже все дословно не пам'ятаю, як Господь Духом Святим проговорив. І він сказав, побачив, що дійсно вини немає, сказав, відпустить. І всі, каже, в селі знають, що дійсно Господь ступився за це село, за всіх людей. Через того брата, який був хрещений Духом Святим з ознакою інших мов. Алілуя! Брати, сестри, написано, нема. Нема святішої віри, чуєте? Нема. Юда каже, ви улюблені, назидаючи себе найсвятішою вірою, молячись як? Духом Святим. Це найсвятіша віра. І ми сьогодні вдячні Богові святкуємо народження Церкви Ісуса Христа. Слава нашому Богу, що Він послав Духа Святого, який заступається. І Він сьогодні тут теж є на цьому місці, щоб потішити тебе. Може, ти маєш сердечний біль. Може, ти сьогодні є недужий, прийшов на це місце, але знай, на це місце прийшов сам Ісус Христос Духом Святим. Бо він сказав, я вірю його обітниці, що де двоє або троє будуть зібрані в ім'я моє, то і я є що? Серед них, сьогодні серед нас, по слову Господньому, по його вірній обітниці, і є сам Син Божий Ісус Христос. І ми зараз будемо в молитві звертатись. Ви бачите, є тут сьогодні багато братів, які будуть говорити, свідчити, щоб ім'я Господнє було прославлене. І я всіх вас запрошую, давайте зараз станемо на ноги, хто сидить, схилим голови, в щирій молитві будемо молитись, попросимо, хай Господь сьогодні Духом Святим говорить, хай Він торкнеться в кожне серце, хай наставить, навчить, хай Бог наповнить сосудів своїх силою благодаті. Алілуя, молимося, брати, сестри.
Господь, і воззайду в доліни, і урівняю стезю, і направлю потоки на ісохшие, для того, щоб оросить серце Твоє, і пролю світ на разум, на внутрішність, для того, щоб освітити всі сторони в житті чоловіка, привести в совершенство, і як потрібно, щоб в нинішнє время ці дві струї, слово і благодать, вони совместно переплітались в житті Твоєй. От того завісить побіда Твоя, возраст Твой, як многі відклонились від істини, і кажеться на вірному пути, но нині глаз Духа Святого остановись, розпроси у лучших дорогах, ибо пришло время действовать Духу Святому в станах, и нужно отвалить камень, дабы потекла вода. Зачем тебе пить из течных водоемов? Зачем тебе сегодня, кроме насталмена, обращаться за помощью в Египет, когда жив Господь в Израиле, аминь, к Роману стол берегла мина? Как нужно сегодня в жизни своей применять слово жизни, слово истины? Болезни идут на землю великие, и суды начнут совершаться. Я буду говорить из стихи природи і різними способами, для того, щоб остановити знатное і гордое, для того, щоб сказати жителям землі, що вони кратковременные, сколько сьогодні стоять на розпутті дорог і не видять света. Народ мой, ти должен возревновать о том, дабы сходило благословение на тебя, і по тебе истекало на окружающих. І если сблизится народ со мною, то разве я пройду мимо жертвенника? Нет. Я исцелю землю ради имени моего. Я проявлю великую милость, потому что я слышу вопли возле жертвенника, как устали многие в шествии, и говорят: Господи, где обетования Твои? Но я говорю: откройте глаза, посмотрите, двигается облако с благодатью, и он прольется обилием, аминь, к Роману Сталмина. Многие ожидают лучшего времени, оно не придет. Время приходит к Ремина Сталмина, к закату, и солнце низко над землею, и легру Мина Сталмина многие ищут чего-то, какой-то замене кремина гилту клаймена. Отдайся, отплыви на глубину благодати, и ты испытаешь, что я Бог всемогущ. Ава, Отче, как кремену стол мена сегодня, я хочу напитать тебя, народ, со стола моего, и многие будут жить этими служениями, этими словами, которые сегодня будут преподаны к сердцу, потому что истомленные, жаждущие, и негру мина стал берегло мен, рука моя не стала короче, чтобы спасать и миловать, исцелять, и буду являть великие чудеса и знамения, и пройду по станах, и встряхну многих, Арбида Сталмен, ибо ныне время припоясаться служителям и стать на стене, как дозорцы, как многие бросились в бизнес христианский, Рефенту Стомена, и как будто делает религиозную реформу, но для благодати реформа не нужна, она должна быть вдвойне сила на тебе, и свежий елей помазания, Ава Отче, и Егор Мансур Береглормена, а если ты истомил душу свою креминостами и питаешь ее ожиданиями, то ныне Дух Святой обращается к душе твоей. Расширь сердце свое, подойди поближе, дабы свет Господень он пролился на твое состояние, и были развязаны узлы твои. Жизнь прекрасна тогда, когда облако, когда свет Господень сопровождает, а многим надоело жить. И говорят: Господи, почему одно и одно? Нет, не одно. На каждый день посылается свежая милость, свежая благодать Кремина Сталмена. Она не черствеет, румины скеберлайду Сталмен, но и ты еще спишь, как милость обновляется, Ава Отче. Как роса сходит на землю, так милость и благодать на внутренность, на дом твой. И так научись, народ мой, благодарить за всякое время и всякое состояние народа. Аминь, аминь. Дякуємо, що сьогодні ти говориш до твого народу, ти являєш милості над нами. Слава тобі, Ісус! Благослови надалі, прославу твоє ім'я, бо тобі належить честь, хвала й подяка, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Коє місце, присядьте, будь ласка.
гріхом біда, а розгорнувши гірке полиння, до нас назустріч біжить вода. Вода чарівна, вода солодка, вода кривнична, невідмотна. О, Слово Боже, Слово спасіння, а в ньому щастя і глибина. Сились душею, візьми в долоні і донеси її до справних груз. Води живої, що на голові, тобі з любов'ю дає Ісус. Води живої, що на голові, тобі з любов'ю дає Ісус. Стомились ноги уже від втоми, травою сохнуть твої літа. Душа загине на вік без Бога, а поруч чиста біжить вода. Вода чарівна, вода солодка, вода кривнична, невідмовна. О, Слово Боже, Слово спасіння, а в ньому щастя є глибина. Сились душею, візьми в долоні і донеси її до справних вуст. Води живої, що на голові, тобі з любов'ю дає Ісус. Води живої, що на голові, тобі з любов'ю дає Ісус. Земна пустиня, як по Христові іти сліда. Бо розгорнувши гірке полиння, вже видно чиста біжить вода. Вода чарівна, вода солодка, вода кривнична, невідмовна. Слово Боже, Слово спасіння, а в ньому щастя і глибина. Сились душею, візьми в долоні і донеси її до справних вуз. Води живої, що на голові, тобі з любов'ю дає Ісус. Вода чарівна, вода солодка, вода кривнична, невідмовна. О, Слово Боже, Слово спасіння, а в ньому щастя є глибина. Сились душею, візьми в долоні і донеси її до справних груз. Води живої, що на голові, тобі з любов'ю дає Ісус. Води живої, що на голові, тобі з любов'ю дає Ісус. Скажем, слава Богу. Я зачитаю один стишок із Слова Божого, це «Дії святих апостолів», 3 розділ, 16 стих. «І раді вери во ім'я Його,
Имя его укрепило сего, которое вы видите и знаете. И вера, которая от него, даровала ему исцеление сие пред всеми вами. Слава Богу! Сьогодні добрий, милостивий Господь прикликав нас, кожного із нас, привів на це місце для того, щоб говорити до нашого серця, для того, щоб давати нам слово життя, яке би укріпляло нас і утішало, давало б нам будущність і надіжду, тому що той Бог, який створив небо і землю, сьогодні є присутній на цьому місці Духом Святим і утішає і говорить до кожного серця, слава Йому! Ви знаєте, сидячи на своєму місці, читаючи дуже багато записок, і дуже багато є такого характеру, помоліться за сина, за дітей, пропадають в алкоголі, в п'янстві, в беззаконні, немає виходу, але є той Бог, який має владу, має силу звільняти від гріха і давати спасіння, слава Йому. Я коротенько засвідкую, братів багато, хай Бог благословить. Знаєте, я одного разу, будучи на служінні, тут недалеко, на Волині, і коли в одному служінні Господь піднімає свого сосуда і каже до народу Господнього, так говорить Господь, ось я пройду по стану, по селі цьому і підніму тих, які сьогодні валяються під заборами, ті, які нікому не потрібні, на якого люди махнули, я їх підніму, поставлю, очищу, прощу і дам слово своє в уста їхні, і вони будуть звіщати правду мою. І ви знаєте, народ, який почув це слово, ободрився, стали лікувати, славити Господа, дякувати йому. А в мене чомусь підкрався сумнів. Я думаю, Господи, невже так може бути? Такий час прийшов, люди не йдуть служіння, не каються, втікають і далі йдуть своїм життям, живуть. Чому так? Невже так може бути? І ви знаєте, в мене так в Біблії було заложений листочок, де я мав проповідувати далі, говорити слово Господнє. Але коли Дух Святий почав говорити до мого серця і каже, а поглянь, ну, ким ти був, звідки я тебе витягну, звідки я тебе підняв, ким ти був до цього, а я тебе простив і підняв і дав тобі спасіння. Ви знаєте, серце моє стало плакати, плавитися. Господи, я той чоловік, про якого тільки що казав Дух Святий, а я чомусь так не повірив. Невір'я наповнило моє серце, прости мене, Господь. І я відклав той листочок і став свідкувати, що зробив в моєму житті Бог, слава Йому. Ви знаєте, коли мені було десь приблизно 9 років чи 10, моя мати і батько, вони родом з Башликів, але вони не були віруючі, ходили своїм життям, жили, як їм підказувало їхнє серце. Але настав момент в нашому житті, коли мати пішла в служіння і покаялась. Я бачу, що в сім'ї помінялося. До того разом ходили, разом приходили, воювали в хаті і так далі. Але настав момент, коли щось помінялося в нашому домі. Я на той час не розумів. Але тепер розумію, мати віддала своє серце для Ісуса Христа. І з того часу вона почала ревно молитися за нашу сім'ю і особливо за мене. Тому що я жив своїм життям. У 12 років почав курити, 16 років випивати і так проходив моє життя. На зібрання йти не хотів. В раді матері так раз, там два піду, а більше не хотілося йти. І ось коли я прийшов з армії, одружився, мав дружину, старшого сина, і ми проживали так в хаті разом з матерею. Вона весь час молилася, кликала, казала мені, Саша, іди в служіння, покайся, Бог любить тебе, хоче спасти тебе. Але ви знаєте, моє серце було далеким від того. І ось настав такий момент, коли я побачив, що мати перестала мене запрошувати в служіння. Вона стала тільки молитися, але нічого мені не говорила. Я так думав, а чого ж то так, вже нічого не каже, то завжди казала, то рубашку погладить, то штани приготовить і все, каже, йдемо в Луць на зібрання. Але я ніяк не хотів. Але настав такий момент, я бачу, вона мовчить, нічого не каже, а я живу своїм життям. І чим крепше вона молилася, тим далі і далі я відходив. І каже, настав один такий момент, я вирішила, я більше так молитись за нього не можу. Чим крепше молюся в постах, молитвах, він все далі і далі відходить. І каже, я вирішила, я більше молитися не буду. І їде в своє село у Башлики, а там Дух Святий каже, не знімай того Христа, якого я поклав на плечі твої, а піднімай, вставай і неси, і я явлю милість в домі твоєму. І вона знову приїжджає, і знову молитва на устах. Не слово мені, а молитва піднімається до неба, і Дух Святий торкається
самого серця. Ви знаєте, я пішов з дому на 4 дні. Вони привикли, що я йшов, бувало, на місяць, на 2 неділі. Пішов на 4 дні і не був вдома. Але коли вертався додому, зайшов до одного п'яниці, думаю, ляжу, переночую, якось легше стане, трошки, ну, протвережуся, тоді прийду до хати. І коли я ліг спати, я там на тому ліжку почав згадувати своє життя. Я прокинувся і почав згадувати, як я прожив уже 27 років, а немає ніякої житті. Я гляну, все закінчується алкоголем, беззаконня, немає нічого хорошого, щоб я міг згадати про своє життя. В кімнаті, де я живу з жінкою, не вивітрується перегар. І такий голос: хто дав тобі право так жити? Як ти можеш так далі жити? Подивися на жінку, на дитину, на матір, вони змучені твоїм життям. І сам ти змучений, ти раб гріха. І ви знаєте, я почав згадувати, жінка дає 2 рублі, каже, йди купи хліба. Я пішов, але я був рабом, я сам не свій. Я йшов, купляв на те горілку і приходив під ранок до хати без хліба. І совість моя почала судити мене. Я став мучитися і сповз того дивана на коліна і кажу: Господь, я так жити далі не можу. Якщо ти є, допоможи мені. І я піднявся з колін, я відчув, як мені стало легко. Якийсь тягар спав з моїх плеч, якийсь груз був знятий. І я відчув, що прийшла свобода. На той час я не розумів, що сталося, але тепер я розумію, Бог зняв ношу мою, алілуя, амінь. Мати думає, зараз буде якесь служіння велике, приїдуть служителя здалека, буде заклик, і син піде покаяться, але не так робить Бог. Вона там в домі своєму схиляє коліна, а Бог робить працю над моїм кам'яним серцем. В хаті того алкоголіка для Бога немає нічого неможливого. Він не дивиться так, як людина. Бог там, де торкнеться, там дає покаяння, слава йому. Сьогодні Господь говорить до твого серця. Я читав там одну записку, сестра Тамара молиться, 17 років молилась за свого сина, і каже, ось тепер він в хворобі, і можливо відійде від цього життя, але каже, я стільки часу молилася, щоб він ще потрудився на ниві його, хай Бог сьогодні змилується і почує цю просьбу, Аве Отче, а він сьогодні торкнеться і твого серця, пам'ятай, якщо ти любиш Господа, якщо ти йдеш за ним, не унивай, Бог чує молитву твою, алілуя, амінь. Ви знаєте, в одної жінки запитали, скільки ти років молишся за свого сина? Так запитали, щоб підсміхнути її. А вона каже, 8 років я молюся. І кажуть, ну і що з того? 8 років ти молишся, а відповіді ніякої. Він як пив, так і п'є, як ходив, так і ходить. Але вона каже, я дякую моєму Богу, що я 8 років молилася за нього. Я не знаю, скільки часу приділив Господь. Може 8 років і 2 дні, може 9 років, може 10, але 8 років я піднімала молитву до неба, і Бог вислуховував її. Слава йому! Сьогодні Бог дивиться на твою внутрішність. Якщо ти чекаєш від Господа, то получиш, тому що він любить тебе, алілуя, тому що заплатив велику ціну, Аве Отче, і Духа Святого послав твоє серце, щоб він утішав тебе і давав тобі силу, алілуя, амінь, щоб ти на цьому місці, Аве Отче, надію на Ісуса поклав. Він є той Бог, який дасть спасіння і милость тобі, Аве Отче. Сьогодні рука його, алілуя, вона не скоротила, щоби спасати. І вухо його вислуховує молитву твою, Аве Отче. Прийди до нього, відкрий уста твої, а він наповнить тебе, Аве Отче. Амінь. Давайте ми коротенько помолимося. Хто надію складає, хто вірить, не буде засоромлений. Аве Отче, хай Бог благословить. Амінь. Thank you.
Твоя милості проведеш там на Боже, вона не віднята, алілуя, що Дух Твій Святий, Він робить свою працю, алілуя, в цьому собранні, даби укріпити, Боже, даби силу, Боже, дати тим, хто втомлений, армана, гіта, клармен, конфарамен, алілуя, Боже, ободрись в наслядя Господня, реведеш автон, алілуя, тому що милость є у Господа, амінь, кромі не чанта, клаведеш, алілуя, Господи, у Твої руки ми поручаємо це служіння і просимо надалі, щоб Ти віри укріпляв, Господь, для Твоєї слави, Боже, милості від Тебе чекаємо, арміне штаузен, алілуя, амінь. Господи, слава Тобі, дякуємо Тобі, Господь, що Ти любиш і благословляєш, і вислуховуєш наші молитви. Хай ім'я Твоє прославиться Тобі, слава повіки, амінь. Брати і сестри, ми всі любимо Божу благодать. Якщо б ми не любили її, чи ми подолали б ту відстань, чи ми б приїхали так здалеку, як багато приїхало. Ми любимо Бога. Ми любимо Божу дію. Вона незамінима нічим, ніяк. І тому ми любимо Божу благодать, і є на цьому місці, і хочемо її відчувати для практичного нашого християнського життя. Слухаєш, друже, мелодії вічності, що на хвилях небесних так ніжно принять. Так багато в Ісуса любові та ніжності, яка дивна Господня свята благодать. Коли людського серця вона доторкається, той камінь серця починає дробить, прозріває душа для Христа, відкривається, обіцяє для Господа вірно служить. В цей момент обійняти нам хочеться ближнього, загорається в серці велика любов. Ми готові зректися в житті всього лишнього та триматися твердо біблійних основ. Готові страждати, прощати і свідчити. Ми готові в дорогу далеку піти. Розуміємо дні наші Богом полічені. Тому хочеться швидше дійти до мети. Як пташка земна до небес пориваємось і в надії здіймаємо очі до гір. На дорогах земних ми не раз знемагаємо, а Ісус тоді каже: ти в мене повір. Щоб вірні у істині стояли, я бажаю, щоб став переможцем і ти. Thank you.
чути голос небесного пастиря, що до кожного серця тепер промовля. Він готовий прикласти цілющого пластиря і як мати обняти маленьке дитя. Бо готовий провести долиною смертною і повести тебе, як не зможеш іти. Він для кожного стався звершеною жертвою і з любов'ю своїх доведе до мети. В тишині зазвучали акорди хвилюючі, так чудо співають на небі хори, і душа кожен раз ці мелодії чуючи, наче пташка знімається в Божі двори. Буду читати слово Господнє, яке записано перша глава Дії святих апостолів. 4-го вірша, і ще такі слова. «І собрав їх, і повелів їм, не відлучайтесь із Єрусалима, но ждіть обіщеного от Отця, о чому ви слышали от мене. Ібо Іоанн крестив водою, а ви через несколько дней после сего будете крещені Духом Святим». І пропускаю, читаю далі, 8-й вірш. «Но ви приймете силу, когда сойдет на вас Дух Святой, и будете мне свидетелями в Иерусалиме, и во всей Иудее, Самарии, и до края земли». Любі друзі, братья и сестри, всі другі християни, всі ті, хто сьогодні прийшов на це місце, щоб послухати те, що буде говорити Господь. І від початку цього собрання, яке воно розпочалося, я відчуваю присутствие Духа Святого, що Господь є присутній на цьому місці. Хвала йому в небо. Алілуя, браття і сестри. Місце Слова Божого, яке я читав, де Ісус Христос звернувся і казав, щоб не відлучайтесь від Єрусалиму, но чекайте, це є, що я вам сказав. І Слово Господнє вам говорить або відкриває, вони чекали. І Ісус Христос сказав, ви приймете силу, коли зійде Дух на вас святий, і будете мені свідками в Єрусалимі, Самарії і навіть до края землі. І тому сьогодні, браття і сестри, ми чуючи знову ж таки, не мов би 2000 років стекло з того моменту, але сила Божа, сила Духа Святого, вона не умолилася, а він сьогодні є присутній Духом Святим на цьому місці. Алілуя, амінь. Ми не знаємо, браття і сестри, як це відбувалося своїм разумом, не можемо збагнути цього, але ми читаємо Слово Господнє, що так воно, де Ісус Христос сказав, так воно відбулося. Ми можемо тільки обійти своє життя, цей момент згадати, коли перший раз Господь силою Божою, силою Духа Святого торкнувся нашого серця, і ми лікували, ми були на висоті, на яку підняв нас Господь, і ми раділи в тому, що нас Господь торкнувся своєю благодаттю, і підняв на свою висоту, і ми відчули присутствие Боже, і нам хотілося молитися, нам хотілося радуватися, нам хотілося обняти друг друга, бо ми, браття і сестри, в серце наше злинув Дух Святий, алілуя, слава йому. А в очі цей Дух Святий, він сьогодні в цьому продовж собрання, він трудиться в цьому місці, хвала йому в небо, і сила його, вона проходить по стану народа, бо я відчуваю присутствие Боже, я відчуваю силу Божу, алілуя, амінь. А в очі, може, хтось чекає кінця цього собрання, що коли буде молитва в кінці собрання, Господь тоді буде діяти, а він діє від початку собрання, алілуя, амінь. Аве Отче, сьогодні ти стоїш, Аве Отче, но піднімай свої очі до неба. А Давид каже, возвожу очі мої горам, откуда приходить помоч, а помоч моя от Господа Бога, сотворившого небо і землю. Алілуя, амінь. Піднімай, Аве Отче, туди очі. Сьогодні багато записок. Я вже бачу, друга торба наповнюється записками, просьбами. Помоліться, підтримуйте. Хіба Господь умолився? Ні, його вухо, воно
у нас хилилося сьогодні, щоб високовувати молитву народа свого. Алілуя, амінь. А Боже, піднімай свої очі, а Боже, до неба, а Боже, це небо сьогодні, а Боже, так багато людей воно мане. І не раз задумуючись над тим, прекрасне небо, но прийде цей момент, цей час, то церква Христа Ісуса, вона буде піднята силою Божою, силою Духа Святого, туди за облака. Алілуя, амінь. А сьогодні йде приготовлення. Алілуя, амінь. Церкви, голубиці, ту, яку покликав Господь, ту, яку оправдав, ту, яку помилував, ту, яку установив, одочерив і сказав, ніякого ні народ, а нині народ Божий, ніякого не помилуваний сьогодні милість, проявлене до тебе. Алілуя, амінь. Ти можеш згадати цей момент, коли Господь простягнув для тебе свою руку. Алілуя, амінь. Тоді, коли ти не знав, але Господь сказав, а Боже, йди за мною, довольно для тебе, а Боже, ти потрібний для мене. Алілуя, амінь. І прийняв, а Боже, цей поклик Господній, і ти відкликнувся на нього, і Господь тебе привів, народ свій, а Боже, він возлюбив любов'ю вічною тебе, і тому простер свій скипетр благовоління до тебе. Алілуя, амінь. І ти сьогодні стоїш, радієш тому, сьогодні маса людей тут стоїть, але Господь зрить на це собрання. Алілуя, амінь. А Боже, він зрить, він бачить серця наші, він бачить состояння наше, він бачить, бродяться дітей, що є тайне. Може, хтось прийшов сьогодні, щоб тільки подивитися, але Господь тебе привів, і сьогодні стукає Дух Святий до твого серця, а Боже, щоб ти його відхив, а Боже, він відде в твоє серце. Алілуя, амінь. Це створить дивну вечеру, і ти будеш вечеряти з ним, і ти скажеш, як добре бути з Ісусом. Алілуя, амінь. А Боже, лабана палаудес. Алілуя, Боже, сила Божа, сила Духа Святого. Алілуя, амінь. Ту, яка злинула, а Боже, на апостолів, а Боже, в надія в цьому собранні. Алілуя, амінь. А Боже, відкривай своє серце. А Боже, коли Дух Святий, а Боже, робить працю. А Боже, коли Дух Святий, торкається серця твого. А Боже, ласка Божа велика. А Боже, а Боже, лабана палаудес. Алілуя, а Боже, відкривай своє серце. А Боже, не став приграти. А Боже, туди хоче зайти твоє серце. Цар царів, Господь господствуючи. Алілуя, амінь. Алілуя, амінь. А Боже, краманалдес. А Боже, це служення вони не букви, но духа. Алілуя, амінь. Бо сьогодні народ Господній зібраний в ім'я Ісуса живого. Алілуя, амінь. Алілуя, амінь. І от сьогодні я собрав тебе наслідіє моє. І сьогодні обращаюся к тебе. Скільки раз я обращався к тебе? Румін штукла біде гіта флазер. Возвищав тебе будущность. Астура мене гіта флазер мен. О, как много слышали, будто как бійці забавные. Кентара мене гіта флазер мене. Ну, розумій, это, что я сьогодні обращаюся к тебе. Кентара мене гіта флазер мене. Пройдет время. Кентар мене глаз. И пройдут великие перемены. Кир берей сувелеет. И будет ноги сожалевать о том, что слышали и видели. Кентара мене глаз. Но сьогодні любовью своєю обгортаю. І хочу приблизити тебе к себе. Хочу дати мир для душі твоєї. Ібо многие прийшли і нет мира в серце. Многие втратили то, що я дав. Но я сьогодні відкрив купальню на цьому місці. А Боже, прийди, а Боже, і бери то, що я даю. І я наповню серце твоє. І ти пойдеш з цього місця. І будеш радіть. І будеш благословляти. І скажеш, як хорошо бути в общині з Богом. Так отвечає небо святое. Амінь. Параудес. Харабала параудес. Алілуя, амінь. Харабала парамен. Жив Господь Бог. Алілуя, амінь. Жив Господь Бог. Алілуя, амінь. Жива душа твоя буде. Алілуя, амінь. Господь не прийшов, а Боже любити, не прийшов спасати. Алілуя, амінь. Приймай спасіння. У неї в Христі було. А Боже, хто каже, вийде, і вийде, де бажить на нє. То життя у Христі. Алілуя, амінь. А Боже, жив Господь. Ласка Божа неба рабалавдес. Алілуя, амінь. Алілуя, амінь. Піднімай свої очі. Алілуя, дай місце для Духа Святого. А Господь обильно, Боже. А Боже, прослав ім'я Боже. Не тільки сти, а Боже, по коліна. Но війди в благодать Господню. Щоб ти не чувствував землі під собою. А Боже, Господь тебе веде. Амінь. Сабараудес. Сабараудес. Карамана фараудес. Алілуя, амінь. Ласка Божа неба рабалаудес. Алілуя, рабана фараудес. Алілуя, рабе фарамен. Алілуя, рабе фарагейдеш. Алілуя, рабе гейсулаудес. Кров завяти рабе лечення. А Боже, йде очищення. А Боже, йде обновлення. Де сила Божа. Алілуя, амінь. Алілуя, амінь. Фараудес, рабана фарамен.
Аллилуйя, ребене чаудес, робота Божа завершається. Аллилуйя, амінь. А Волоче, ребене гейдеш, а Волоче, Дух Святий, Святая Тройця, лабалаудес, караміничення, а Волоче, ласка Божа неба, рабала фарамен. Аллилуйя, ребене фарамен, відкрий свої уста і наповни ті, а Волоче, і а Волоче, підкрий, а Волоче, він дивиться оком своїм зрить на тебе. Я отвечаю ще, а Боже, я даю ще милость. Аллилуйя, амінь. А Боже, тим, хто є присутній на цьому місці, аллилуйя, слава тобі, наш вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Слава Богу. Вас привітує северная часть Молдови і друзі мої, які сьогодні моляться в Лондоні. Вечером дзвонили. Передавали вам всем привет, всем любящим Господа. Я сегодня очень благодарен Богу, что Бог дал нам возможность такую быть на этом месте. Бог дал, позаботился, дал такой прекрасный день. Да не только это. Он позаботился также и для души нашей. Аминь. Слава Богу. Я смотрю на вас и вижу, когда сила Духа Святого наполняет ваши сердца, вы радостные. И мы те люди, которые ожидаем нашего Господа Иисуса Христа. Я прочту место Священного Писания. Это в Исаии 2 глава, с 1 стиха. Слово, которое было в видении к Исаии, сыну Амосову, об Иудее и Иерусалиме. И будет последние дни, гора Дома Господня будет поставлена во главу гор, и возвысится над холмами, и потекут к ней все народы. И пойдут многие народы и скажут: «Придите, и взойдем на гору Господню, в дом Бога Иаковлева, и научит Он нас своим путям, и будем ходить по стезям Его, ибо от Сиона выйдет закон, и слово Господнее из Иерусалима». Это пророческое сказание, которое Бог сказал через угодника своего израильскому народу, что будет время, что гора Дома Господня возвысится над холмами, и слово Господнее выйдет из Иерусалима. Если мы читаем в Луки 24 глава, 47 стихом там написано, что спасение выходит из Иерусалима. То есть это пророческое сказание выполнилось в день рождения церкви, эту Пятидесятницу. Слава Богу! Наш Господь Иисус Христос сказал Петру: «Петр, ты камень, на сём камне создам церковь, и врата ада не одолеют ее. Дам тебе ключи царства, я тебе дам». Пришло время исполнения этого пророческого сказания, которое сказал наш Господь Иисус Христос. Он дал ключи царства в день Пятидесятницы. Это то есть проповедь Евангелия, через которую, когда Он принял Дух Святой и все 120 человек, и покаялось душ около 3000 человек. Это благодать? Слава Богу! Благослови вас Господь! Я очень рад, дорогие друзья, Церковь Христова, что вы на сегодняшний день молитесь. Но сегодня мы видим, как много людей тех, которые не знают Бога, которые в пути искания, мы должны молиться. Если мы будем молиться, дорогие друзья, Бог продлит время. Время, вы прекрасно знаете, что оно приходит к свершению. Ниневия, которая была обречена на погибель, но когда Бог сказал человеку, пророку, который дал согласие идти и проповедовать в Ниневии, все то, только то говорит, что говорил Бог, еще 40 дней Ниневия будет разрушена. Это не надо было никаких философий, не надо было каких-то высоких слов, но всего-навсего надо было говорить так. Это человек, который был на высоте с Богом, беседуя, и когда он подумал, передумал и начал упускаться вниз. Он начал упускаться до той степени, когда пришел даже на пристань, взял билет и также пошел
встал у корабле, ну и в корабле нашел самое низкое место. Уснул тогда, когда надо было молиться, когда надо было кричать. Но когда его нашли в сонном спящем положении и сказали, откуда ты, и когда они узнали, что он еврей, почему ты это так сделал? И что нам сделать? Потому что бросил жребий, и жребий показал, виноват тот человек, который убегает от Бога. Бросьте, и море утихнет для вас. Это было сделано. И когда Бог повелел киту взять этого человека, он был опущен на глубину морскую и сказал, вспомнил, и сказал, чтущие и суетных оставили тебя, а я гласом восхвалю тебя, воздам тебе славу, что обещал, то исполню. Дорогая церковь, дорогие братья и сестры, дорогие седовласые люди и дорогая молодежь, вам дадено Богом предназначение, идите проповедуйте Евангелие, потому что еще определенное время и Ниневия будет разрушена. Но в степени, по той степени, как люди донесут это Евангелие и как люди обратятся, Бог продлит это время. Поэтому нам надо не только думать о себе, но чтобы, как и написано, все народы потекут в Иерусалим, потому что спасение придет от Иерусалима. И был день, когда Пятидесятница, она была для евреев. И был день, когда для язычников было. И на сегодняшний день для тебя, Пятидесятница, дорогая церковь, церковь, которая ожидает Иисуса Христа, благослови тебя, Господь. Мы молимся, мы ждем Иисуса. Аминь, слава Богу, Он придет за теми, которые ожидают, Он придет за теми, которые, которых найдет в труде и возьмет. Божих благословений вам. Помолимся. Шановні брати і сестри, всі присутні, я хочу свідчити, як діє Святий Дух. Одна з найперших пісень, яку Бог подарив для моєї дружини, коли вона сіла за фортепіано, на неї зійшла Божа сила, благодатний Святий Дух. І Господь подарив її слова ось цієї пісні про брачну вечерю Анця там на небесах, де поклоняються старці, ангели, серафіми, хвалять ім'я Господнє. Це є дія благодатного Святого Духа на землі в дітях своїх. Слава Богу! Господи, как трудно в этом мире так стремится ввысь моя душа, чтобы оказаться на небесном пире, ароматами полей дыша. Там красота, в небесах псалмы чудесные, там хоры ангелов созвучья дивные принадлежат Христу, хваленья гимны те. Там старцы падают и поклоняются пред Господом венцы, все полагаются, не могут небеса вместить хвалы святой, достоин ты ее, Агнец святой. Слава, слава Богу, слава Отцу, ты пошел, Христос, за нас, на мученья, на Голгофу, ты один достоин. Но его так хочется забыть. Трудно мне порою быть здесь ярким светом.
сердцах хочется мне с Христом прибыть. Там красота, цветы прелестные, твои закаты целы, псалмы чудесные. Там горы ангела, созвучия дивные, принадлежат Христу хваленья детям. Там старцы падают и поклоняются пред Господом венцы, все полагаются, не могут небеса вместить хвалы всей той, достоин ты ее, Агнец святой. Слава, слава Богу, слава Богу, ты пошел, Христос, за нас. На мучения, на Голгофу ты один достоин хвалы, Отец. Твои руки возложат и в небе нет. Слава, слава Богу, слава Богу, ты пошел, Христос, за нас. На мучения, на Голгофу ты один достоин хвалы, Отец. Твои руки возложат и в небе нет. Слава Богу! Я коротко читаю Боже Слово, записане в Писанні до Ефесян, 6 розділ з 10 по 19 вірш. «Наконец, браття мої, укріпляйтесь Господом і могуществом сили Його. Облекитесь во все оружие Божие, чтобы вам можно было стать против козней дьявольских. Потому что наше брання против крови и плоти, но против начальств, против властей, против мироправителей тьмы века сего, против духов злобы поднебесных. Для сего примите все оружие Божие, дабы вы могли противостать день злый и все преодолевши устоять. Итак, встаньте, припоясавши чресла ваши истиною и облегшись броню праведности, и обувши ноги в готовность благовествовать мир. А паче всего возьмите щит веры, которым возможете угасить все раскаленные стрелы лукавого, и шлем спасения возьмите, и меч духовный, который есть Слово Божие. Всякою молитвою и прошением молитесь во всякое время духом, и старайтесь об всем самом со всяким постоянством и молением о всех святых». Життя християнина має повний смисл і дійсну ціну лише тільки тоді, коли він зодягнений у всю зброю Божу, стоїть незиблімо в рядах Христової Церкви. В даному посланні Дух Святий ставить ряд зброї Божої і захисту від ворога. Діло в тому, шановні брати і сестри, що ми з вами маємо самого великого, сильно розлюченого ворога, котрий діє, як каже книга «Відкриття», в сильній ярості, знаючи, що йому залишилось небагато часу. І тому він веде боротьбу з всіми зберігаючими заповіді Божої, свідоцтво Ісуса Христа. І ось апостол Петро в одному із своїх листів каже: «Трезвіться, бодствуйте, тому що противник ваш дьявол ходить, як рикаючий лев, іща кого поглотить. Противостойте йому твердою верою». Одним із таких захисних снаряжень християнина, як воїна Господня, являється шльом. Боже Слово каже: «І шльом спасіння візьміть». І ми читаємо, дорогі друзі, і знаємо, що без Божої надії християнин, він не має сили в собі. І тому віруюча людина не має успіху до тих пір, поки вона не одіне на свою голову Божого шльому спасіння. Щит в даному моменті був прекрасним захистом від ворога, але
Боже слово каже, візьміть шльом спасіння. Воїн раз відразу повинен був дивитися і защита, щоб бачить свого ворога, тим самим піддаючи небезпеці свою голову. І ось тому потрібна була особлива защита шльом. Шльом, який захищав голову воїна. Голова – це хранилище чи перебування розуму. І сюди то особлива ціль ворога, як нікуди інше. І ми дивимося, як сьогодні ворог каже до багатьох людей, навіть віруючих, ну, навіщо тобі так ревностно служить Богу, віддаючи себе на все? Користуйся тим, що є, бери все, що можна взяти від цього світу. Май одним словом вид побожності. Ну, дивись, такий час сьогодні настав. Так живуть всі, так і ти живи. Другим навпрямую сатана каже, ніякого Бога немає, ніякого дьявола немає, роби, що хочеш. Третім каже, бери все, що можна взяти з цього світу, тільки твого, насолоджуй життям, а віруючим бути ще вспієш. Сатана кидає на екран людського розуму, якщо так можливо сказати, все, що можливо, що завгодно. У нього тисячі можливостей, щоб представити замін поклоніння Богу. Сюди в черепну коробку нашого розуму тиснеться всяка нечисть, всякі темні сили, злоби, духи, які хочуть оповити наш розум і не дати нам здорової науки в Ісусі Христі. Воїн з раненою головою, він не має успіху, він переможений як такий. І ось тому ми, дорогі, бачимо, шановні друзі, що багато хто сьогодні... Він, як подібно Навуходоносору, ну, подумав про себе дуже високо. Інші, вони, подібно жінці Лота, ставили свої думки в Содом і погрязли в суєтне життя. Хто ще, як Дімас, пішов де-то далеко, в Фесалоніку полюбивши теперішній світ? Інші, зв'язані сатаною, ті, котрі розривали пута дьяволам, сьогодні уже зв'язані сатаною, подібно Самсону, які відкрили тайну Назарейства і мелють в жерновах сатани. І как они не заботились иметь Бога в разумі, написано, то Бог придав їх превратному уму. Возлюби Господа Бога твоего всем сердцем твоим, всем разумением твоим, всею душею, крепостью твоим, твоею и ближнего твоего, як самого себя. В Иова мы читаем 28 разделом, першими віршами, є написано, так у серебра есть источная жила, у золота место, где его плавлять, железо получается из земли, из камня выплавляется медь. Но где премудрость обитается и где место разума? Запитується. Я хотів би сказати, що не тільки отут, в нашому мозку, в нашій черепній коробці це все. Припоясавши чресла розумом, каже апостол Петро, уповаючи на Божу благодать, кормлячи наш розум інформацією Божого Слова, ми маємо тоді силу. Ворог не має підступу тоді до тієї людини. Я якось бачив один такий сон, я хотів би сказати, то було вже трошки давно. Браття моляться, поставали на коліна. І в цей момент бачу змія між колінами, молявшися братів, шниряє. І коли хто-то обнаружив із одних, взяв знаряддя, щоб зразитися з нею, вона миттєво піднімається отак ввись і йде через голови всіх тих молящихся. Я встав, так собі думаю, і згадалось мені, де в Єфесян написано в другому розділі, князь господствуючий в воздухі, дійствуючий в синах протявлення. Він, брати і сестри, сьогодні особливо старається поразити розум людей, як ніколи. Відивіться, скільки сьогодні тих, які в психічних лікарнях, тільки тих, які бідують по тій чи іншій проблемі, просять, брати, моліться, біда сталась. І я хотів би сказати, що сьогодні є животворяща Божа сила Святого Духа, яка хоче обновити, освіжити ваш розум тут, в цьому зібранні. Бережіть, брати і сестри,
прозорі ваші голови, і я разом з вами. Не тільки тоді, коли ви сідаєте на мотоцикл, надіваючи шльом, чи, може, припоясавши ремінь безпеки в автомобілі. Бережіть його в повсякденному вашому житті, щоб ваші думки були наповнені Словом Божим, Божою благодаттю. Я закінчую, я розумію, наскільки важливо сьогодні окунутися в Божу благодать, стряхнути всякоє брем'я гріха і беззаконням і оживотвориться Божим Духом. Дух животворит, плоть не пользует немало, казав Христос. Армана мене хвай із гримедезе, лібер мене ешутвіг земене гус, омен штікель клайда семене вершайс, гремена хай тут лі, лізе аусу чейсь. Хе мене світло і за чим мене лає зайсь. І так среди тебя єсть Господь живой і действующий. Желающий обновить твой разум, говорит Господь. Великий, которому покоряется все живущее. Дает тебе команду смириться и обновиться духом. Ремнем препарас чресла твои, разума твоего. Итак, воля моя святить тебя в всем служении, говорит Господь. Дать тебе великую силу и поддержку. Ветка, привись к стволу моему, говорит Господь. Уроняющая все. Задумайся над собою. Пламя моє сьогодні зажжено на цьому місці. Ібо сила моя направлена к душе твоєї. Алкаузи кименеше кейзут. І так, народ мой, подойди ко мне ближе. Хемена файзу лайзу хемена. Ібо длані мої простерті єсть направлені к душе твоєї. Кеменда кліде лайсит кемес. О, єсть тебе на ето місці оцініла каждая душа милость мою. Хеман тут вей фей вайзу сейзе кемес. Который я неоднократно являл в жизни твоєї. Лейлу лейлу свечвиявский манагав. Сегодня я собрал тебе наследие мое. Хеменах файзу лейлу шеменс. Я небо открыл, я направил свое внимание к душе твоей. Кампаусы читлайзе хеменах файз. И голос мой звучит тебе, подойди ко мне. Камапаузы плайзе тебе дав файз. Подойди ко мне и открой сердце свое и внутренность твою. Хементу лейзе хеменах файз. Я хочу обновить сердце твое, поменять жизнь твою. Кемейзе клейзе кивешайзу. Наполнить тебя благодатью своею и силою своею. Хайзе клайзе чумесу эсэлайз. И во всем я приходит к совершению действий моих. Мен дулах вяшими кайзе клайзис. И поэтому сегодня Дух Святой трудится во внутренности твоей. Кумене клоиси кровайси чвайс. Дай место Богу внутри себя. Мен тулеваши твитвайзи уэс. Дай место Духу Святому внутренности твоей. Хамбаву сизела озелась. И ты увидишь, как изменится жизнь твоя. Комбах фитлояйси мемашай. И свет мой придет во внутренность твою. Амен клайз. Алілуя, амінь. Ми тебе сердечно дякуємо, Господь. Ми величаємо Твоє ім'я і просимо Твого дальнішого Божого благословення цього зібрання. Прослався в ім'я Ісуса, Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Веселил душу мою, я Господь тебе.
ja heijasanoi Ahabille, nouse syö ja juo, sillä sateen kohina jo kuuluu. И сказал Илия Ахаву: пойди, ешь и пей, ибо слышен шум дождя. Niin Ahab nousi syömään ja juomaan. И пошел Ахав есть и пить. Mutta Elia nousi Karmelin huipulle, kumartui maahan ja painoi kasvonsa polvien väliin. А Илия взошел наверх Кармила и наклонился к земле и положил лицо свое между коленами своими. Ja hän sanoi palvelijalansa. И сказал отроку своему. Nouse ja katso merelle päin. Пойди, посмотри к морю. Tämä nousi ja katsoi, mutta sanoi, ei näy mitään. Тот пошел и посмотрел и сказал, ничего нет. Hän sanoi, mene takaisin. Он сказал, продолжай это до семи раз. Näin seitsemän kertaa. Это до семи раз. Seitsemännellä kerralla palvelija sanoi. Седьмой раз тот сказал. Katso pieni pilvi. Вот небольшое облако. Miehen kämmenen kokoinen nousee merestä. Поднимается от моря величиной в ладонь человеческую. Niin Elia sanoi. Он сказал. Nouse ja sano Ahabille. Пойди, скажи Ахаву. Valjasta ja lähde alas, ettei sade sinua pidättäisi. Запрягай колесницу твою и поезжай, чтобы не застал тебя дождь. Ja tuossa tuokiossa taivas kävi mustaksi pilvistä ja myrskytuulesta. Между тем небо сделалось мрачно от туч и от ветра, и пошел большой дождь. Mutta Ahab nousi vaunuun ja näin lähdi Israeliin. Ахав же сел в колесницу и поехал в Израиль. Elia sanoi Ahabille. Илия сказал Ахаву. Nouse, syö ja juo. Встань. Ешь и пей. Sillä sateen kohina jo kuuluu. Уже слышен шум дождя. Elia tiesi jotain. Илия кое-что знал. Kun vanhuskauden sateet tulevat. Он знал, когда придут дожди праведностью. Niin Ahab ei voi olla siinä mukana. То Ахав не может участвовать, не может устоять под дождями праведности. Ahab edustaa Partta seurakuntaa. Ахав является прообразом церкви блудницы. Kirkkoa, joka on tehnyt kompromissia. Ахав является прообразом о такой церкви, которая пошла за компромиссы, компромисс за компромиссом. Joka on mukautunut tähän yhteiskuntaan ja aikaan. Которая так свыкла с этим обществом и с этим веком. Ahabilla ei ole Iisabel ratsasta. Ахав, на которой сидит Езевель. Sinä löydät sen ilmestyskirja 17. Об этом ты можешь прочитать в Откровении 17 главе. Mutta Elia sanoi Ahabille. Но Илия сказал Ахаву. Nouse! Встань! Все syö ja juo! И ешь и пей! Mene lihasi himojen parassa! То есть ты и так продолжай жить по поводу твоих плоских похотей. Tee sitä, mikä on sinun lihalla mieleistä! Ты и дальнейшим делай то, что угождает твоей плоти. Sinä et voi olla mukana! Потому что раз ты так живешь, ты не можешь участвовать. Kun vanhuskauden sateet tulevat! В этом, когда льются дожди Божьей праведности. Kun vanhuskauden pyhät sateet tulevat! Потому что когда льются святые дожди Божьей праведности, то такой человек не устоит под тем дождям. А Илия, он зашел на гору. Семь раз он зашел на гору. И он кое-что видел. Он сказал своему отроку, что делай это, иди смотри, что там видно. И пришел седьмой раз. Pienen, pieni pilvi näkyy. И сообщил Илье, что да, там есть небольшое облако. Tämä palvelija ei nähnyt. А этот отрок не понял, что значит такое небольшое облако. Hän näki miehen käden. Он видел по-человечески, он видел только небольшое облако. Hän näki miehen käden. Он видел облако, как человеческий ладонь. Mutta Elia tiesi. Но Илья знал. Это за Jumalan käsi. Нет, это все-таки не как человеческий ладонь, а это есть Божья рука. Сон Юмалан пюа каси. Вот в этом есть уже Божья святая рука. Сон пильвия каванус каресате пильви. Это то облако, которое предвещает нам дождей праведности Божьей. Я сам Микаэл Синти. И под теми дождями никакой грех. Микаэл Мамас Иисус. Никакое, ничего, что из этого мира. Микаэл Компромисс и Кристил Иисус. Никакое компромиссное христианство, о чем является прообразом нам Ахав, то они и
оно не устоит под дождями Божьей праведности. Именно поэтому Илия сказал Ахаву: ты и дальнейшим занимайся тем, что угодно тебе, ешь и пей. Иди и наслаждайся от этой жизни. Потому что когда льются эти Божьи дожди праведности, когда приходят святые Божьи дожди, но такой человек, он сказал Ахаву, ты не можешь участвовать, потому что ты не выдержишь этого дня. Братья и сестры, существует и сегодня церковь, подобно Илии, святой Божий остаток, который увидит еще те дни, когда приходят дожди Божьей праведности. Существует и также церковь Ахава, Ахавская церковь, церковь блудница. Она образуется также и на Украине. Церковь. Церковная структура, которая созидается от наследников Ахава, на которой сидит Езевель, и она их уходит ужасным дням. Братья и сестры, стойте твердо перед Богом. Стойте твердо перед Богом. И нуждайтесь, и спросите, и возревнуйте перед Господом, что же есть путь истины. Что же есть путь правды, на котором идут и дожди праведности. Когда Илья, находясь на горе Кармела, наклонился к земле и положил лицо свое между своими коленами, это нам говорит о муках рождения духовных. Потому что Илья стал нести ходатайственную молитву за рождение такой церкви. Так же, как был Павел, первый из апостолов. Так он сказал: я опять же в муках рождения за вас. За вас, ради вас, я опять в муках рождения. Это Христос возьмет от этого. Чтобы Христос образился в вас. Если ты относишься и принадлежишь к остатку Илии, если ты хочешь быть участником того поколения верного святого остатка, тот остаток, который увидит дожди праведности, ты тогда взойди на гору и созерцай на славу Божью. Смотри на то облако, потому что этот дождь, он на пути. Эти дожди Божьей праведности, они уже на пути. Облако, оно уже поднимается. Но всякий грех, всякие компромиссы, оно все будет осуждено под этими дождями. Поэтому я вам скажу, церковь на Украине, смиритесь, покайтесь и вернитесь к Богу вашему. Ибо он сегодня, он такой же Бог, как во время Илии, который ждет тебя на горе, который ждет тебя, остаток Илии, ты, который чувствуешь в своем сердце, что меня движет тот же самый дух, как Иоанна Крестителя. Вернись к Богу твоему. Вернись. Еще на
церковь Украины. Это там Азавра Кунта. Чтобы эта церковь. Слава Кирка за ту Завра Кунта. Могла быть прославленная церковь. Пури за ту Завра Кунта. Очищенная церковь. Илва компромиссная. Без компромиссов. Какая куря Иса, коли парас. Которая не идет по поводу Езебеля. Эй, коли топи, Анна. И не соединяется с Ахавом. Эй, литопи. И соединяется с Ахавом. Окулка Элья Пенаса. Походит за Ильи. Я вармист отец, сынова Иисус. И этим приготовит тебе Господь Иисус путь. Духай Иисус. Гряди Иисус. Духай Пиан. Гряди скоро. Иса Иисус. Отец во имя Иисуса Христа. Амин. Бальзама в Галааде, а в Вифесте нет воды живой. Разве нет пути, чтоб не быть в аде? Разве места нет, где отдохнуть душой? Иисус Галилеянин, Раби Равуни, тянутся, как свету солнца, сотни рук. Мы тебя благодарим, что ты за нас умер, чтоб избавить нас от недугов и мук. Исцеления нет уже, как прежде. Все болезни Иисус вознес на крест. И теплица в сердце луч надежды. То, что исцеление на Голгофе есть. Рави Равуни тянутся, как свету солнца, сотни рук. Мы тебя благодарим, что ты за нас умер, чтоб избавить нас от недугов и тебя благодарим, что
сьогодні ми співали чудовий псалом, або, верніше, слухали про цього Ісуса Галілеянина, до якого тянуться сотні, а я би сказав і тисячі рук. Я би сказав, не тільки руки сьогодні тянуться до цього Галілеянина і Ісуса Христа, але сьогодні тянеться моє і твоє серце. Слава Богу! Я дивлюся на вас, дорогі брати і сестри, дорогі друзі, і стає одне питання. Невже більше немає чим зайнятися оцим людям, які оставили свої домівки, свої сім'ї, своє місця проживання і приїхали сюди, долаючи сотні, а то й тисячі кілометрів. Але тут, на цьому зібранні, було прочитане одне місце Слова Божого, яке я хотів би ще раз нагадати. Дії святих апостолів із першого розділу і восьмим віршиком є написано так. Та ви приймете силу, як Дух Святий зійде на вас. Сьогодні для народу Божого потрібна сила. Не сила фізична, ні. Сьогодні багато є молодих людей, які займаються різного роду фізкультурою або фізичними вправами. Кажуть, це для того, щоб дати здачі. Не потрібно тобі давати здачі. Я, Господь, мені отмщення, каже Бог. Я буду відплачувати за тебе, а ти серце своє віддай для мене. Коли ти віддасиш своє серце і душу для Господа, не потрібно давати здачі. Я пам'ятаю, коли я жив далеко від батька, ходив вулицями міста Луцька, я теж думав, а що би здачу я міг дати? Але коли я пізнав Ісуса Христа, мені не потрібно було давати здачі. Я бачив день і вночі. Я бачив, де б я не ходив чи їхав. Я бачив охорону Божу. Не було кому давати здачі. Господь був зі мною. Амінь. Благословено ім'я Господа. Коли Господь буде з тобою, не фізична сила тобі потрібна. Тобі потрібна духовна сила. Стояти в боротьбі проти зла і гріха. Стояти в боротьбі проти всякого роду неправди. Тобі потрібна сила перемагати спокуси. Де її взяти? Але Господь Ісус каже, та ви приймете силу. Коли ми її приймемо? Господі, нам вона потрібна. А тоді, коли зійде на вас Дух Святий. Алілуя! Якщо зійде на тебе Дух Святий, брате і сестро, ти будеш мати силу перемоги. Ти не будеш дивитися очима своїми. Ти заключиш заповіт з ними. Скарамалаудис. Прийде перемога від Господа. Прийде перемога в серце твоє. Прийде перемога в життя твоє. Алілуя! Слава вічному Богові! Я дивлюся на це собрання, і мені стоїть одне питання. Свого часу Давид, який попав в трудне положення, оточили його люди, оточили хоробрі люди. Це ті були хоробрі, які силачами були свого часу. А Давид каже, хто напоїть мене із Вифлеємського колодязя? Давиде, ми тобі принесемо лучших напитків. Ми тобі принесемо лучшого вина. Колодязь Вифлеємський, окружений ворожими військами. Але він знав вкус цієї води. І каже, хто? Хто напоїть мене? Люди добрі, брати і сестри, любі друзі, стоїть питання, чого ми сьогодні тут? А ми знаємо, яка вода тече на цьому місці. Ах, Євангел, вічний Бог! Ти не считався ні з чим, ні з фінансами, ні з кілометрами. Ти знав, що тут є джерело живої води. На цьому місці є Господь. На цьому місці небо відкрите. Алілуя! Скарамалаудис! А ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий. Я не знаю чому, але мені пригадується моє дитинство. Я часто пропускав школу, мене боліли вуха, я часто хворів, мене боліли, кашель донімав, мене боліли бронхи. Я не міг спокійно жити і ходити в школу. Але я пам'ятаю 24 березня, це було в 77-му році, коли я попав на одне служіння і Дух Святий зійшов на мене. Бог хрестив мене Духом Святим.
Я не знав, що таке кашель. Я не знав, що таке грип. Я не знав, що таке болять вуха. Я не знав, що таке гірчичники або ще щось інше. Ні, брати, сестри, зійшла сила Божа. Алілуя! Благословен Господь! Я пам'ятаю, коли Христос прийшов у те місце, а там люди лежать, а там люди сидять і чекають, поки прийде возмущення води. Всі їхні очі обернені на ту купальню, бо по часі приходив ангел час від часу і возмущав ту воду. І там був один чоловік, який 38 років лежав розслаблений, а Ісус питає, чи ти хочеш бути здоровим? Господи, а хто не хоче бути здоровим? А ти прийшов і приїхав сюди, а чому? Я хочу отримати щось від Господа. Ах, Еммануїл, вічний Бог, а небо відкрите, алілуя, я чую шум дождя, я чую роботу Духа Святого, я чую роботу благодаті Божої, алілуя, не чекай кінця собрання, а той чоловік каже, так, Господи, другими словами, я хочу бути здоровим, але я не маю чоловіка. Ось я надію 38 років покладав на чоловіка. Я не маю цього чоловіка. Його тобі не треба. Амінь. Благословен Господь. Коли я в свої руки взяв знімок, який пройшов томографію, і врач сказав, в тебе диск лопнув, зажало спинний нерв, ти не зможеш ходити, тобі неизбіжна операція. Любі друзі, і я побачив, для мене немає другого виходу. Де мені знайти? Їхати в Київ, їхати до професора. І там професор сказав, тобі неізбіжна операція. Але я знаю одне, що коли прийшли брати, коли звершили молитву з оливопомазанням, коли Дух Святий зійшов на моє серце, я сьогодні без операції стою, ходжу і не відчуваю, що мене болить спина чи не робить нога. Все працює. Чого? Амінь. Є живий Господь, і Він є тут серед цього собрання. Чуєш, друже? Амінь. Авва, Отче, робота Духа Святого, вона не закінчилася. Ще церква не взята з землі, і Дух Святий прийшов і працює тут. Авва, Отче, Скарамалаудис, ти маєш проблеми, ти маєш переживання, ти маєш трудності, їх буде розв'язувати небо. Амінь! Алфа, омега, Дух Святий, но ви приймете силу! Алілуя! Коли зійде на вас Дух Святий? Я пригадую, як Ілія, який керувався відкриттям Божим, якому Бог говорив і каже до свого слуги, останься тут, Бог посилає мене. І він йшов з одного місця в друге. Але слуга каже, жив Господь, жива душа твоя, не оставлю тебе. Останься тут, мене Бог посилає за річку. А він каже, жив Господь, жива душа твоя, не оставлю тебе. І йдуть вони двох. А Ілія дивиться на вірність слуги свого і каже, скажи, що зробити тобі перше, ніж я буду взятий? Що зробити тобі? Можна поговорити з царем, можна, щоб Бог дав тобі багатство, можна, щоб Бог дав тобі поля, волів, ослів, машинів, доларів, ще щось може дати Бог. Але він знав, в який час він живе. Ілія молився, Господі, жертвенники твої розрушили, пророків твоїх повбивали, я один остався. Друже мій, в який час ти сьогодні живеш? Сьогодні жертвенники у багатьох розрушені. Сьогодні є мало місць, де тече жива вода, де можна напитися. Що ти хочеш? А він хоче одне. Він хоче того духа, який був на Ілії. Він хоче цього помазання. Він хоче цієї сили. І не просто цієї, а в два рази більшої. Трудного ти просиш. Але є одна умова. Коли ти будеш бачити, коли ти будеш пильнувати, коли ти будеш припоясаним, коли очі твої будуть відкриті, і коли ти побачиш, тобі буде це є. Амінь.
Ах, Єммануїл, вічний Бог! А я собі думаю, як Єлісей устремляв свої погляди на Ілію, як він дивився на нього, коли він буде взятий. І він був взятий, а він піднімає цю мелодь землі, бере, йде до берега річки і каже, де Бог Ілії? Він той самий вдаряє цією мелоддю, і вода розступається. Амінь. Благословен Господь. Він той самий, чуєш? Вчора, сьогодні і повіки той самий. Може, сила Божа не наповняє серце твоє. Тут є джерело живої води. Амінь. Тут колодязь Вифлеємський. Тут пробиті долоні Ісуса. Тут Дух Святий наповняє твоє серце. Тут Дух Святий обновляє життя твоє. Алла, Отче, Рамауд, Станія, алілуя, амінь. Але Бог требує чистоти, Бог требує святості від народа свого. Відкрий своє серце, алілуя, амінь, алілуя, амінь. Я відчуваю, як Дух Святий проходить між рядами народу свого. Скарамалаудис, дай місце Богу, дай місце Духу Святому. Не чекай кінця собрання! Амінь! Єс, парамана геудис! І бо так возвищає Дух Святий. Фаамдес кібере геудис! От рука моя простер для того, щоб спасати. Відканче вето рамін гілаудис! І руку моя відкрита для того, щоб чути з молитви народа мого. Лабіді штабере гелми стадія! Бо я призвав вас іздалека. Вітаміре гес промалуде геудис! А я бачу вашу жажду і алчність. Векрама алпіліште! І от я говорю вам смиритись під крепкою руку мою. Короміна ізофамен! І жаждущих я буду напояти. Вілігіш прамене гелми! І алчущих я накормлю. Вода моя готова, щоб пити. Приходь до мене всяка душа і пий, їж. Тому що дорога пристоїть далека. Ворогу тому в душу твою. У мене є спасіння і бальзам для твоєї душі. Моя рука простерта для того, щоб спасати грішника. І ангели мої сьогодні зійшли на це місце. І писець мій є на цьому місці, щоб писати імена в книгу життя. Ібо я буду совершати моє діло, яке я оприділив на цьому місці. І ніщо мені не пристраманаудес. Ібо я буду робити рукою своєю владною. І сила моя буде являтися в ісцеленні. І я буду проходити як врач-ісцелитель. Бо моя рука сильна, щоб робити правду мою. І провадити рукою сильною тебе дорогою істиною. І сьогодні тобі треба робити велике покаяння. Покайся, каже душа. І приблизься до мене. А я приблизюся до тебе. І тоді відчуєш, як сила моя піде на тебе, як не дух тіла твого ставить тебе, бо тому що я проходящий силою своєї задовжуха, я роблю свою роботу невидимою рукою, і ти відчуваєш моє приближення, мою силу, яка являється на освітляти, моя владною силою проходить на цьому місці. Вера нужна для тебе сьогодні отримати силу, вера для тебе нужна, щоб отримати здоровлення, вера твоя спасла тебе, говорить Господь, ібо кров сильна, щоб омивати, вона сильна, щоб очищати. Ібо время стало действовать силы моей. Власть моя и сила моя в этом месте. Ибо я должен совершить дело мое. Ибо помазание мое сдавается на этом месте. И я помазываю каждого приходящего до мене. Я силою своей Святого Духа наполняю. А ты открий свое сердце сегодня для мене. Я войду в твое сердце. И дам тебе спокій и мир. Як вновь нема міра, як вновь нема спокою, і рішай жизни своєї, покончити жизнь свою, ібо нет виходу, є виход у мене, моя рука і сила є, щоб спасати душу твою, і дати тобі спасіння, і жизнь вічною, ібо милость моя простерта, фарагала манакате, пруд вери матала фрайзес, закріпити кінде фрайзес, парабути ріпити камес, єсні милость моя на ето місці, рабути рікіти ла крадес, вони складали до конца служення, чапури пітала фрайзес, но начинай відкривати серце своє, лагути ріки на катес, начинай відкривати душу свою, пробити ріпити грайсес, ходімо всі тайники внутрішності своєї. Салтірі бутірі металама. І вони не голова відкрита для тебе. Сурба таламіне готефейце. Я прийшов милувати. Арагри фринзе гламес. Я прийшов спасати. Сакриве турпала тефейце. І бо ти дорог для мене, говорить Господь. Нині се прагіла фадера гасе. І єсні, я говорю, нині обречись ко мне. Кохри ми ком прайсе твимер гесе. Познай, ето очень важно в житті твоєї. Ком, ком.
Я наполню тебя силою своей. Супереки ты крестер крабы. Придет победа в жизни твоей. Я люблю крестер крабы. Придет великая перемена в доме твоем. Изменится мысли твои и взгляды твои. Тут треба дарабара сам. И ты будешь иным человеком. Рандер кибен шайбес. Но я дал жизнь для тебя. Ардуйся, дракомарец. Не только на эту землю. Кутребен хейсер. Я небо открыл. Кутребен крабы. Я ради тебя на эту землю сошел. Кибереба дарабарец. Итак, подойди ко мне. Прицентр крабы сей. Я зову тебя, душа дорогая. Загибель крабайся. Подной внутренность свою. Ныне Господь, треба дарабарец. Сердце свое. Кратки кингейсер. И не смотри на людей. Привет, кингейсер. Но подними глаза свои с неба. Милости Бога, ребегезер. И сегодня сила моя направлена к тебе. И скоро кингейсер крабайся. И милость моя внутренность твоя. И стараба кингейсер крабайся. Зови меня. Примите гласы крабайся. Я рядом возле тебя. Иди с кем не крабайся. И пойдешь со мною. Ни враг не сможет сразить тебя на дороге, потому что охрана и ограда Господь. И вот милость моя, ребенок Гладис. И ранен, кто ранен. Будет на том месте, ребенок Гладис. И я совершу ее. Компраде, и на нее зову грешнику покаяние. Ибо руками я простерся, чтобы спасать. И так открывает сердце твое. Тащи жертву ко мне. Смири сердце твое. И шествуй ко мне. Моей благодати, ибо так говорит Господь, милость моя назначена для души твоей. И ныне говорит Господь, приближайся ко мне, ибо Дух Святой направляет твои стопы мои ко мне. Аминь. Аллилуйя. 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 Слава тобі, Господь, за те, що відкриті твій колодязь Вифлеємський. З живої води, де ми можемо черпати і пити цю воду, слава тобі. Алілуя. Ти благословиться служіння, щоб кожне серце і кожна душа відчула єднання з тобою, отримала помазання від Святого Духа Твого, була сповнена сили і віри, могла підняти очі до неба і бачити тебе, силу Божий. Амінь. Прийду вже скоро за тобою, і візьму тебе я в небеса. Я купив тебе ціною крові, дивна я, голубонько моя. Шумні мови не зграться твій любові, ріки світу не зальють її. Я купив тебе ціною крові, как и в стражданиях на кресті. Шумні води не згасять любові, ріки світу не зальють її. Я купив тебе ціною крові, как и в стражданиях на кресті. Скоро сурмий голос залунає, всі почують надзвичайний крик. Суд гряде над грішною землею, ти ж готова бурю кожну мить. Шумні води не згасять любові, ріки світу не залють її. Я купив тебе ціною крові, муках і стражданнях на кресті. Шумні води не згасять любові, ріки світу не залють її. Я купив тебе ціною крові, муках і стражданнях на кресті. Весілля скоро наступає, день
Єрусалим тебе чекає, будь до смерті вірна я мені. Шумні води не згасять любові, ріки світу не зальють її. Я купив тебе ціною крові, в муках і стражданнях на хресті. Шумні води не згасять любові, ріки світу не зальють її. Я купив тебе ціною крові, в муках і стражданнях на хресті. Я купив тебе ціною крові, в муках і стражданнях на хресті. Браття, сестри, читаю місце Слова Божого, Дії святих апостолів, 4 розділ, написано із 17 вірша. Но чтобы более не разгласилось это в народе с угрозой запретим их, чтобы не говорили об имени сём никому из людей. И призвал их, приказали им отнюдь не говорить и не учить о имени Иисуса. Но Петр и Иоанн сказали им в ответ: судите справедливо ли пред Богом слушать вас более, нежели Бога. 20 вирш. Мы не можем не говорить того, что видели и слышали. 30 вирш. Тогда как ты простираешь руку твою на исцеление и на соделание знамений и чудес именем Святого Сына твоего Иисуса, и по молитве их поколебалось место, где они были собраны, и исполнились все Духа Святого, и говорили Слово Божие с дерзновением. У множества же уверовавших было одно сердце и одна душа, и никто ничего из имения своего не называл своим, но все у них было общее. Апостолы же с великой силою свидетельствовали о воскресении Господа Иисуса Христа, и великая благодать была на всех их. Шановні браття, сестри, ви знаєте, я сижу на цьому зібранні, отам у улочку сижу, і душа моя втішається від присутності Божої і від присутності Святого Духа в цьому зібранні. Бог є живий тут на цьому місці. Алілуя йому! Я бажав би разом з вами сказати слава нашому Богові! Слава нашому Богові! Те, що я бачу зараз на Україні, я хочу сказати, як і раніше говорив, це великий подарунок від Бога, даний для українського народу. Не тільки через те, що так багато людей зібралося, а саме головне, що сила Святого Духа, і Божа благодать перебуває сьогодні тут на цьому зібранні. Алілуя Богові! Алілуя Богові! Хвала Йому Всевишньому! Алілуя! Дорогі мої, апостол Петро і Іоанн, наповнені силою Святого Духа, направляються в храм. І ви знаєте, побачили хворого чоловіка, і те, що вони мали, та й він каже: Петро, срібла і золота немає, але те, що я маю, те, що ми маємо, те даємо. Во ім'я Ісуса Христа встань і ходи. І цей хворий чоловік, каліка, піднявся, укріпилися його ноги, і він став скакати і славити Бога. Ви знаєте, заключили їх в темницю. Потім зібралися старішини, релігійні лідери того часу, і почали питати, якою силою ви це зробили. Ви знаєте, це не просто така розмова була. Давайте ми поговоримо з вами, і ви підете своєю дорогою звершувати Божі діла, а ми залишимося тут при храмі і будемо далі керувати. Це була серйозна розмова. Ви знаєте, написано, пригрозили їм, щоб вони більше про ім'я Ісуса Христа не говорили, не говорили. Браття, сестри, але Петро і Іоанн кажуть: послухайте, чи справедливо буде, кого нам більше слухати, вас чи Бога? Хіба ми можемо не говорити, коли наші вуха чули і очі наші бачили те, що він робив? Браття мої, сестри, те, що ви сьогодні бачите в цих зібраннях, хіба ви або я разом з вами, ми можемо мовчати в своєму житті, не говорити, що Бог сильний, не говорити, що Бог славний, не говорити, що він протягує свою руку і дарує милість і благодать.
Якщо ви в вашому житті бачили, як сильна Божа рука торкалася вас, коли ви були зовсім малі або молоді, і Бог ісцеляв в вашому домі, хіба ви можете мовчати? Прославте ім'я Господа. Розкажіть це сусідам, якщо навіть пройшло 20 чи 30 років. Бог достойний слави, алілуя йому. Алілуя йому, дорогі мої. Як часто буває, коли не переслідують, коли не пригрожують, а уста християн закриваються. Моє серце скорбить, і цю думку я хотів би для вас залишити. Бог із милості дає благодать. Браття, сестри, а ми, буває, мовчимо. Ми, буває, неначе цю благодать, як воду розливаємо по асфальті. І була неначе, але її не стало. Як багато людей з цього зібрання приїжджають додому і вже напівпусті або пусті. І кажуть, знову треба їхати через 2 місяці з буш, щоб отримати Божу благодать. Церква, дорога, хочу вам сказати собі також, бережіть благодать Божу, яку Бог дарує. Цініть, це подарок від Бога. Це не купиш в магазині, ні за які гроші. Це ніхто не подарує. Це милість від Бога, благодать і сила Святого Духа. Алілуя, амінь. Хвала Богові нашому. І цю благодать Бог дає в цьому зібранні. Відкрий твоє серце, перевір його перед Богом. Отак можеш закрити очі свої і сказати, Боже, перевір мене. Боже, прости мене. Я каюся перед твоїм лицем, но прошу, ісцели мене, я вірю, що він це зробить у цьому зібранні. Хвала нашому Богові, хвала нашому Богові. Браття, сестри, не мовчіть про великі чудні діла Божі. Дорогі мої, другу думку залишаю і закінчую. Я так хотів би, щоб чудеса Божі і сила Святого Духа сходила на ісцілення хворих людей. Ви думаєте, Бог не може сьогодні підняти людей, які на інвалідських колясках знаходяться. Бог не може тебе ісцелити, хоч і далі десь ти знаходишся. Можливо, хвороба в тебе вже 10 років, і ти томишся, ти зігнутий, в тебе немає сили. І кажеться, як далі жити? Я молодіша або молода, але вже немає здоров'я. Я хочу сказати, на цьому місці є ісцеляючий Ісус Христос. Алілуя йому! Алілуя йому! Возринуйте, церква дорога, возринуйте про силу Божу, про славу Божу, щоб зійшла вона на ісцілення хворих, во ім'я Ісуса Христа, во ім'я Ісуса Христа, відкрий твоє серце, віра, жива віра, алілуя, алілуя, хвала нашому Ісусу, я вірю, що це зібрання надалі буде благословено Богом, але я хотів би, щоб персонально ти, один на один з Богом зараз з'єднався і просив милості у Бога на долю твою, на сім'ю твою, на атмосферу твоїй сім'ї, коли повернешся додому, там має змінитися, там не має бути так, як було вчора і третього дня, має змінитися, тому що Божа присутність з тобою разом має прийти в твій дім. І має прийти освячення дому, атмосфера Божа, атмосфера присутності Божої. Господь бажає діяти останній час. Хвала йому, алілуя йому. Церква дорога, прославте Господа, він достойний слави. Алілуя. Ми дякуємо всім тим, хто платить ціну. Ми знаємо, яку. Більше всього знає Господь. Я хочу зараз познайомити з усями, які приїхали з Сполучених Штатів. Вони люблять край український. Вони багато допомагали дітям-сиротам. І сьогодні тут. Вперше в Україні. Вони хочуть коротенько привітати. Рис, welcome. Його звати Рис. Руслан його буде перекладати. Good morning. Доброго ранку. My name is Reese Morey and I'm from America. Мене звати Ріс Морі, я з Сполучених Штатів. And I have one thing that I want to say to you. Я хочу сказати вам тільки одне. I've been a Christian for most of my life. Я був християнином більшу частину свого життя. I know that it's not easy. It's not always fun. І я знаю, що це не завжди легко і не завжди просто. But it's always worth it. Але воно завжди того вартує. The world has only two things to offer you. Тому що світ може дати вам тільки дві речі. Pain and death. Це біль і смерть.
But Jesus Christ offers life everlasting. Але Ісус Христос дає життя і життя вічне. Thank you. Дякую вам. Таких проповідників, напевно, з тисячу можна слухати, правда? I want to invite Brother Richard. Брат Річард, то є тато Дейни Моррей. Він також хоче привітати. Вперше тут. Вчора він святкував 51 рік шлюбу разом із дружиною. Це свято, яке Бог дарував на День Трійці в Україні. Вперше приїхав сюди. Greetings. Вітаю вас. My name is Richard Morey. Мене звати Річард Морей. I come from the United States of America. Я приїхав з Сполучених Штатів Америки. I did not come here to preach to you. Я не приїхав сюди, щоб проповідувати. I came here to learn from you. Я приїхав для того, щоб навчитися від вас. My son Dana has helped build 29 orphanages. Мій син Дейна допоміг побудувати більше ніж 20 дитячих будинків в Україні. And I wanted to know why it is that he chose Ukraine. Я хотів знати, чому саме він вибрав Україну для цього. To expend his time, money and efforts. Чому він вкладає сюди свій час, гроші і зусилля? And I think today I'm learning a little more about why he chose Ukraine. І я думаю, що я сьогодні розумію набагато краще, чому він вибрав саме Україну. I look out at a sea of beautiful faces. Я зараз бачу море прекрасних облич. I see the devotion on your faces. Я бачу посвячення в ваших обличчях. And sitting here or standing, I should say, through the rain. І те, що ви тут стоїте під час дощу. Your faith is amazing. Ваша віра мене просто дивує. And I'm very, very proud of what my son has done. Я дуже радію тому, що зробив мій син. And I'm going to do all I can to continue to help him. Я буду робити все, що можу, щоб продовжувати допомагати йому. Thank you and God bless you all. Дякую вам і Божих вам благословінь. Якби Христос зараз підійшов до кожного з нас, яке запитання він задав би? Хочеш бути здоровим? Але перше він сказав би: прощаю, прощаю, прощаю. Номер один – спасіння. Це ідея не від мене, не від пасторів, які тут, не від тата, не від матері. Не від батьків, не від родини. Ідея спасіння прийшла з неба, коли отець рішив послати сина. І він підійде до тебе і скаже: хочеш? Ти скажеш: хочу. Прощаються. Будь здорова. Будь здоровий. Ось на що ми чекаємо ще впродовж цього зібрання. Зараз буде якраз це слово. Нехай душа твоя чекає на спасіння. Тату, мамо, я бачив, як ти їхав. Бачив, як ти їхала. Я бачив, як зупинялися, щоб там розламати кусочок хліба і вранці поснідати. Тому що з Молдови їхали цілу ніч. З Східної України цілу ніч їхали. Ось тут хлопчики до мікрофонів чи до динаміків підставляють свої мобільні телефони, щоб тату, напевно, або мама вдома чули, що говорить Бог. О, як ж земля спрагла сьогодні слухати голос Божий. І сьогодні Господь приготував спасіння, тому що ти привезла сина, доньку. Ми будемо ще слухати Слово Боже. Будемо уважні. Я дуже поважаю Слово від Господа. Євангелія – моє життя. Уже 50 років минуло. І 35, як я проповідую Євангелію. Серед нас є Дейна Моррей, євангелист, який працює разом з Рейнхардом Бонк, якщо ви знаєте. Ми давно з ним були в Африці. Ми стояли на платформі, і було 500 тисяч людей зібрано. І коли зійшла сила Божа, наші очі не бачили подібного, що робив Господь. 500 тисяч, півмільйона. Один вечір було мільйон, а третій вечір було 1 600 000. Якщо ми стояли на високій платформі, кінця ні в одну сторону не було видно. Але понад 1 000 000 були хрещені за 5 секунд Духом Святим. Тоді маленька дівчинка, їй 4 рочки, бігає, кричить: мамі, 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 where are you? Мамо, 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 де ви? Мамо,
мама обізвалася. О, це моя мама! Тому що сліпою народилася. Маму не бачила, тільки на голос чула. Але Бог дав очі. Я стояв на платформі, залився сльозами, плакав. Боже, бідна африканська нація. $10 заробітку на місяць. Стоять 5 годин, 42 градуса по Цельсію, годин біля одного. І чекають впродовж 5 годин дотику Божого. І Дух Святий проговорив моєму серцю. Наближається велика сила. Вона сходить, як та хмара, на народ український. Минулого року в Європі було закрито 5 тисяч молитовних будинків. Подумайте, вся Європа закрила 5 тисяч молитовних будинків. Церква вимирає, і вся Європа протягує руки і каже, не знаємо, хто нам допоможе зараз, тільки місіонери з України, тільки євангелісти з України. Чому то Бог зібрав тебе сюди, щоб тут тебе зарядити з небесною електростанцією і послати усі куточки земної кулі. Для чого? Проповідувати Євангелію. Будемо уважні. Дейна, плиз. I bring you greetings from America. Я передаю вам вітання з Сполучених Штатів Америки. This is the 22nd time I've been in Ukraine. І це вже моя 22-га подорож в Україну. But to this time I see something different than I've ever seen before. Але сьогодні я бачу щось, чого я ніколи ще раніше не бачив. As I look at your faces. Коли я дивлюся на ваші обличчя. I see a hope. Я бачу надію. A hope that God is going to turn into a faith. Я бачу надію, яку Бог поверне в віру. And as that hope becomes faith. І коли ця надія, вона стане вірою, we are going to see God's power like we have never seen it before. Ми побачимо Божу силу такою, якої її не бачили ще ніколи раніше. I want to tell you a secret of faith. Я хочу сказати вам секрет віри. God responds when we believe. Бог відповідає, коли ми віримо. We don't have to beg him. Нам не потрібно упрашувати його. We don't have to plead for healing. Нам не потрібно якось умоляти його за зцілення. He said, believe. Він сказав, повір. And it will be done to you as you have believed. Він сказав, віруй, і тобі буде дано в те, що ти віруєш. And in just a few minutes. І через декілька хвилин. We will begin to pray for the sick. Ми почнемо молитися за хворих. And as we do. І коли ми будемо робити це. Let your spirit rise up in faith. Хай ваш дух підніметься в вірі. And let it believe. І щоб ви повірили. Амін. Амінь. Now I have to tell you. Я хочу сказати вам. At this very moment. Що в цей самий момент. There are people in my home church. Є люди в моїй церкві вдома. They're praying for this service. Які моляться за це служіння. It's very early in the morning. Це ще дуже рано зараз, дуже ранковий час в мене вдома. It's 3 a.m. at my home. 3 години ранку. And there are people on their knees right now. Але є люди прямо в цей момент, які стоять на колінах. They are lifting you up. Які піднімають вас, they are crying out to God for the lost. Які взивають до Бога за тих, хто ще не знає Його. And they are believing for your healing. І вони вірять, що ви отримаєте for зцілення. Salvation. Вони вірять, що ви отримаєте спасіння. And for deliverance. І ви отримаєте звільнення. Will you receive it? Чи ви отримаєте його? Амінь. Амінь. Hallelujah. Hallelujah. God is working all over the world. Бог працює по всьому світу. In nations that we can't even pronounce their names, he is drawing men and women to himself. І в народах, чиї навіть назви ми не можемо вимовити, він приводить людей до себе. I just heard a story from Central Asia. Я недавно почув історію одну з Центральної Азії. Three missionaries. Там було три місіонери. Traveling to the most remote villages in that region. І вони в'їздили в найбільш віддалені села в тій місцевості. They're going to the last person. Вони їздили до самих людей, які найдальше жили. The ones that have never heard the name of Jesus. Вони йшли до тих, хто ніколи не чув раніше імені Ісуса Христа. And they were traveling from one village to another. І вони йшли з одного села в інше село. And they became lost. І одного разу вони заблудилися. They had no idea where they were. Вони зовсім не знали, де вони знаходяться і куди їм йти далі. There were no roads, no signs. Там не було ніяких доріг, не було ніяких вказівників. No telephones. Не було телефона, яким можна було позвонити. And they stopped their car and they began to pray. Тому вони зупинили свій автомобіль і почали молитися. And just at that moment. І в той самий момент. A man walked out of the forest. З лісу вийшла людина, вийшов чоловік. And he looked at them. Він подивився на них.
And he began to walk towards their vehicle. І почав підходити до їхньої машини. And when he looked inside and he saw their three faces. І коли він заглянув всередину і побачив, що там є три людини. He began to shout and wave his hands. Він почав кричати і махати руками до них. And he started running towards them. Почав бігти до них ще сильніше. They locked the doors. А вони страху закрили машину. They thought maybe he was crazy. Вони подумали, може якийсь божевільний нас побачив. But as he approached their car. Але коли він підбіг до їхньої машини. They heard what he was saying. Вони почули, що він говорив. You're the ones. Він казав, ви ті самі люди. You're the ones. Ви ті люди. And they said, who? Вони сказали, кого ти маєш на увазі? Що за люди? How are we the ones? Яким чином, що ми за люди, про яких ти говориш? The man told this story. І тоді їм чоловік розказав наступне. Two nights ago. Він сказав, дві ночі тому назад. I had a dream. У мене був сон. And I saw three faces. І я бачив три обличчя в цьому сні. And those men spoke to me. І ці люди, яких я бачив в сні, проговорили до мене. And then I heard the voice from God. І тоді я почув голос від Бога. And he said these words. Який сказав наступні слова. You will know the truth. Ти пізнаєш істину. And the truth will make you free. І істина зробить тебе вільним. He said these three faces would teach me the truth. Він сказав, що ці три обличчя, вони навчать мене істини. And he said yours are those three faces. І він сказав, це ваші три лиця, які я бачив у сні. And he brought him back to their village. І він привів їх назад в своє село. And he gathered his entire family. Він зібрав всіх своїх рідних. And that entire family bowed their knees that day. І вся ця сім'я схилилася на свої коліна. And they made Jesus Christ their Lord. І вони прийняли Ісуса Христа як свого Спасителя. God is reaching out all over the world. Бог досягає людей по всьому світу. He is going for the last person. Бог досягає людей, які живуть найдальше, найостанніших людей. He longs for every man and woman and child. Він хоче, щоб кожна дитина, кожен чоловік чи жінка, чи мала дитина прийшла до нього. And he is waiting for you. І він чекає саме на тебе. Now many of you know the parable. Багато хто з вас знає притчу. Jesus told of the lost sheep. Ісус розказав історію про загублену овечку. He said if a man has 100 sheep and he loses one. Він сказав, якщо у чоловіка є 100 овець, але він губить, одна з них загубиться. Will he not leave that one behind and go search for the one that is lost? Хіба він не залишить тих 99, що є, і не буде шукати ту, яка загубилася? And when he finds him, he'll put him on his shoulders and bring him home. А коли він знайде цю загублену овечку, він поставить її собі на плечі і принесе додому. So for all of you believers here this morning. Тому всі ті, хто вірять сьогодні зранку. I hope you allow me to leave you for a few moments. Leave you. Я попрошу, щоб ви залишили мене, дозволили мене залишити вас на декілька хвилин. You are the 99. Ви цих 99. But today. Але сьогодні. God is looking for the one. Бог шукає ту одну загублену овечку. That one that is lost. Ту одну овечку, яка загублена. That one that has not yet bowed the knee to the Lord Jesus Christ. Ту людину, яка ще до сих пір не схилилася на свої коліна перед Господом Ісусом Христом. Those of you in this audience today. Ті серед вас, хто є на цьому місці. That have not yet given your heart to Christ. Хто ще не віддали своє серце Ісусу Христу. You have seen God's power. Ви бачили Божу силу. You have heard man after man after man preach that Jesus Christ is Lord. Ви чули, як брати один за другим проповідували про те, що Ісус – це Господь. But hearing is of no good to you. Але те, що ви чули, ще не робить вам нічого доброго. Unless you join that hearing with faith. Поки ви не з'єднаєтеся до того, що ви почули своєю вірою. Unless you will be willing to lay down your life. Доки ви не віддасте своє життя. Unless you are willing to give Jesus Christ your life. Доки ви не віддасте своє життя Ісусу Христу. This message is dead. Це слово, воно не буде живим для вас. But if. Але якщо. If today. Якщо сьогодні. You will turn your heart to God. Ви повернете своє серце до Бога. If you will bow your knee to Jesus Christ. Якщо ви схилите свої коліна перед Ісусом Христом. And if you ask him. І якщо ви попросите Його. He will hear your prayer. Він почує твою молитву. He will forgive your sin. Він простить твої гріхи. And he will welcome you into his kingdom. І він запросить тебе в своє царство. Will you make Jesus Christ your Lord? Чи ти приймеш Ісуса як свого Господа? Hasn't the time already passed been enough? Це не, хіба не було вже часу достатньо для тебе? Haven't you had enough of sin? Чи ти вже недостатньо нагрішився до сьогодні? Today is the day of salvation. Сьогодні день твого спасіння. And Jesus Christ is reaching out to you. Ісус Христос сьогодні протягає до тебе свою руку. Those of you in the back.
Ті, хто стоять ззаді. Those of you out on the edges. Ті, хто десь там стоять по краям. Those of you who have not given your hearts to Christ. Ті, хто ще не віддав своє серце Ісусу Христу. Now is your chance. Зараз ваш шанс. Now is your moment. Зараз прийшов цей момент. Will you come to Christ today? Чи ви прийдете сьогодні до Ісуса Христа? Will you receive forgiveness today? Чи ви отримаєте прощення від Нього саме сьогодні? Jesus is waiting. Ісус чекає. He is calling. Ісус прикликає. And now is the moment. І зараз саме час. Will you say yes to Jesus now? Чи ти скажеш так Ісусу сьогодні? All of you there. Всі, хто там є. Who will say yes to Jesus? Хто скаже так Ісусу? Who today will make him your Lord? Хто сьогодні прийме Ісуса Христа як свого Спасителя? Raise your hand for the world to see. Підніміть свою руку, щоб весь світ побачив. Raise your hand for the friends to know. Підніміть свою руку, щоб ваші друзі знали. That this day, що в цей день you belong to Jesus Christ. Ви віддаєте своє життя Ісусу Христу. This is your moment. Це саме ваш час. Tomorrow may be too late. Завтра вже може бути занадто пізно. But today, але сьогодні, if you hear his voice, якщо ви чуєте його голос, respond to his voice. Віддайте відповідь на його заклик. And answer his cry and say yes, Jesus. Дайте відповідь на те, що він говорить до вас і скажіть так, Ісус. He has been waiting your entire life. Він чекав вас все ваше життя. He has been planning for this day. Він планував саме цей день. He's been preparing your heart. Він готував твоє серце саме для цього часу. Will you respond to Jesus Christ? Чи ти даш відповідь на заклик Ісуса Христа? Will you turn your heart to the Son of God? Чи ти навернеш своє серце до Божого Сина? Will you make him your Lord? Чи ти приймеш його як свого Господа? Believers in this congregation. Віруючі брати і сестри, хто є на цьому місці. Quietly in your hearts begin to pray. Почніть молитися тихо в своїх серцях. Pray for the lost. Моліться за тих, хто ще не знають Бога. Pray that God would draw them now. Моліться, щоб Бог привів їх до себе. Я думаю, що цього дорогоцінного історичного моменту чекав ти для того, щоб прийняти спасіння в своє серце. Світ наближається до Армагеддону, до останнього дня. Світ наближається до восхищення церкви. Тебе кличе сьогодні Господь. Хто є на цьому місці? Хто хотів би віддати своє життя Господу? Хто хоче сказати, я втомився ходити, жити з гріхом? Для мене більше немає відповіді, тільки знайти Ісуса. Підніми свою руку, якщо можеш. Правда, за пересольками не можна побачити. Такої картини, напевно, ви не побачите ні в однієї, ні в одному музеї, ні на одній сторінці журналу. Правда, під парасольками люди, але люди йдуть до Ісуса. Підніми свою руку і пробирайтеся допереду, будь ласка. Пробирайте швиденько сюди допереду. Якщо ви піднімете свою руку, можливо, і протиснетеся сюди, вам дадуть місце. Будь ласка, швиденько, швиденько, ми чекаємо на вас. Проходьте, будь ласка. Ті, хто хочуть віддати своє життя Господу, молодий хлопець та дівчино, тато чи мама, не залежить, хто ти є, тебе кличе сьогодні Дух Святий. Церква, ми молимося. Я знаю, що сьогодні питання спасіння є нелегким. І ніхто не може спасти твого сина і доньку. Ніхто не може спасти тату п'яницю чи маму алкоголічку. Тебе може спасти Ісус. Проходьте, будь ласка. Проходьте, ще хто. Пробирайтеся, ми чекаємо. Зараз їх декілька дорогоцінних хвилин. Це буде хвилини Божого рятунку. Проходьте, хлопці, дівчата. Проходьте, проходьте. Церква, молимося. Можливо, біля тебе стоїть той, який не знає Ісуса. Тебе сьогодні кличе Господь. Проходь сюди швиденько допереду. Ми чекаємо на вас. Люди протискуються, протискуються. Люди протискуються. Люди проходять. Проходьте, проходьте. Якщо ви почнете рухатися, вам дають місце. Я знаю, що трудно пройти, але вам дадуть місце. Проходьте, проходьте, проходьте. Проходьте швиденько. From all over this place. Із всього цього місця. God is calling. Господь вас кличе. Don't let anything stop you. І не дозвольте, щоб хто-небудь щось вас зупинило. Work your way through the crowd. Старайтеся пройти через людей. Declare today. Сьогодні ви маєте прийняти рішення. That you belong to Jesus Christ. Ти маєш належати Ісусу Христу. Make him your Lord. Зробіть Господа вашим Богом.
Only forgiveness is comes in Christ. Тільки прощення приходить через Ісуса. There is no other name. Немає іншого імені. It is the name of Jesus. Тільки ім'я Ісуса. Come to the name of Проходьте, будь ласка, в ім'я Ісуса Христа. He is here to forgive. Він сьогодні тут, щоб простити тебе. He is here to deliver you. Він сьогодні тут, щоб звільнити тебе. He is here to heal you. Він сьогодні тут, щоб зцілити тебе. Jesus Christ is alive. Ісус Христос живий. And he is here now. Він є тут сьогодні. As you hear his voice. Якщо ти слухаєш зараз його голос. Turn your heart to Christ. Поверни своє серце до Христа. Open your arms and embrace him. Відкрий йому свою душу і своє серце для нього. Hurry. Швиденько, швиденько. The time is running short. Час збігає, він даний для тебе. Jesus is here for you now. Ісус сьогодні для тебе. Щоб спасти тебе, помилувати твою душу, швиденько. Я знаю, бачить, люди ще прибираються. Ще прибираються. І ще йдуть люди. Проходьте, будь ласка. Мамо, можливо, ти не бачиш. Але сьогодні небесна камера фіксує заплакане обличчя твого дорогенького синочка, твоєї доці, яка сьогодні знайшла спокій в крові Ісуса Христа з Назарета. Алілуя! Ще є люди, ще є люди. Проходьте швиденько. Проходьте швиденько. Проходьте. Проходьте, хлопці, хлопці, проходьте. Дівчата, хлопці. Можливо, там за тином, можливо, там впереді, в залі. Не залежить, де ти стоїш, ми чекаємо на тебе, ми чекаємо. Ми чекаємо на тебе. Ми ще чекаємо. Ми ще чекаємо. Ще одна хвилинка Божого рятунку. Проходьте, дорогі друзі, число спасенних доповнюється. На небеса ангели співають. Достоїн, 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 достоїн. Не напрасна, не намарна жертва. І ще хто є, з ліва, з правої сторони. І ще хто, швиденько, швиденько, не запізнюйся. Швиденько, швиденько. Ця хвилинка дана тобі Господом, Богом. Під час цієї пісні, проходьте. Церква, ми молимося. Ми молимося. Якщо немає дощу, можливо, опустіть ваші парасольки, буде видно. Ми нічого не бачимо. Але бачить тебе Дух Святий, він тягне тебе в неводі спасіння. Залишай гріх твій, залишай місце, на якому ти був довгі роки. Тебе кличе Господь, тебе кличе Дух Святий. Фарманаудис, алілуя. Пробирайся, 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 швиденько, хлопче, дівчино, юначе, тато, мамо. Можливо, сьогодні ніхто не знає, жінка не знає, чим займається душа твоя. Бог дає сьогодні звільнення, дудус Божий, алілуя. Прийди до Христа з Назарета. Він чекає на тебе. Кам, кам. Швиденько, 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 швиденько. І ще проходять люди, проходьте. Проходьте швиденько, проходьте, проходьте. Можливо, там з лівої сторони, можливо, там з правої сторони, можливо, ззаді за цією платформою, можливо, там аж на вулиці, біля парканів, ти стоїш і чекаєш. О, Дух Святий, це твоя робота, спасіння людини. Це твоя праця доповнювати число спасенними у небесному царстві. Ще є люди, ще є люди. Можливо, біля 100 людей вийшло сюди допереду, але твоя душа ще не знайшла спасіння. Вона є тут. Швиденько, швиденько прибирайтеся. Прибирайтеся, дайте місце, дайте дорогу. Підніміть свою руку, і будуть бачити вас піднятою рукою, і дадуть вам місце прийти. Швиденько проходьте. Проходьте, проходьте. Ще є люди. Ще є люди. Підніміть свою руку і проходьте допереду. Проходьте, проходьте, жіночко. Проходьте, тату, проходьте, мамо. Можливо, ти прожив 70 років, і ти не знав Христа. Прийди до Ісуса, як добре жити з ним. Хлопець, дівчино, і ще на тебе чекаємо. Остання хвилина, ще й люди проходять. Проходьте, будь ласка, підніміть руку, щоб вашу руку бачили, і вам дадуть дорогу. Підніміть руку, з піднятою рукою проходьте. Там ще взагалі є люди. Хлопці, дівчата, досить бути з гріхом, досить жити з мінусом. Досить жити для диявола! Досить! Бійка в домі! Приходить мир, зцілення, прощення, заспокоєння, благословіння, небо! Прийди до Ісуса!
Ще підніміть руку, ще рухають люди, ще є. Ще є, ще є. Ще є люди, ще. Ще є, ще. Прошу, сховайте зонтики, зонтики всі скрити, закрити зонтики. Молимося, брати, сестри, Дух Святий працює, люди йдуть, піднімайте руки і проходьте вперед, сховайте зонтики, брати, сестри. Молимося, йде праця Духа Святого. Так, це не театральна вистава, це не спектакль. Це родом, народжуються люди і душі для Господа. Це йде духовна боротьба, а церква виграє, коли одна душа спасається. А в очі, кербелегеудина, молода дівчина, хлопець, залишай своє місце. Ти давно стояв на дрожжах твоїх, ти давно ріс на твоїх дрожжах. І ото укус твої змінився, то Бог постав перелівачений і розбили сосуди твої. І вилили те, що було в твоєму ковшині, для того, щоб налити тебе чистою водою, наповнити тебе ароматами неба. Там, проходьте, швиденько. Шия, кербелегеудис, алілуя. Аллилуйя! Аллилуйя! Там підняті руки. Сестри, брати, будьте уважні. Дайте тому хлопчині пройти. Я розумію, дуже багато людей. Але Дух Святий сьогодні тягне до спасіння цей невод. Аллилуйя! А ми молимося, церква молиться, брати, сестри. Іде перемога! Кров Ісуса Христа, вона сьогодні діє на цьому місці! Зцілення людських душ відбувається. А, молодше, відкривайте сьогодні своє серце для Господа. Дайте місце Духу Святому. Він пробивався, впав, бачу, ззаді на коліна і плаче. Брати, сестри, Дух Святий зійшов на це місце. Дайте волю йому. Хто ще стоїш, може, ти йшов і зупинився? Ще піднімаються руки. Пускайте, пускайте, там ще, бачу, пробивається. Ще пробивається багато людей. Пускайте, будьте чутливими, хтось ворушиться. Давайте місце, хай йдуть до Ісуса Христа. Алілуя! Я дивлюсь, біжать заплакані матері, ваші сини сьогодні йдуть до спасіння, падають ззаді. Чуєте, падають ззаді на коліна. Вони встигли ще сьогодні прийти в цей ковчег спасіння. Алілуя! Молимося, сестри, брати. Хай Господь торкнеться всіх, хто, може, далеко стоїть на дорозі, але їх сьогодні шукає Дух Святий. Ще там проходять, ще дівчата йдуть. Давайте, давайте можливість, будьте чуткими. Ще там хлопці, бачу, проходять. Чуєте, йде рух. Сестри, брати, не упускайте молитву. Молитва піднімається, Дух Святий продовжує працю. Молимося, вони йдуть. Піднімайте руки, спішіть вперед до Ісуса. Проходьте, проходьте. Пустота, пустота, покрив покрита мраком. Спіши! Сейчас небесные края! Кам, прийди сюди! Боже мой, душа, Боже мой, душа моя желає! Да, своя душа бажає! Подойди к источнику добра! Він тут, він у цьому місці! Підніми свою руку, протискайся! Швиденько, швиденько, швиденько! Алілуя! Алілуя! Алілуя, підніміть свої руки, протиснутися, швиденько, дайте місце, дайте другу, ще дайте другу. Отче мой, как сердце ждет Иисуса. Отче мой, как сердце ждет Иисуса. Трепет нам волнение и душа. Да, в трепетном, волнении, але спокій прийде після молитви. Он придет, он чудный, он прекрасный. Аллилуйя! Нет красивее Его! Царь великий, аллилуйя! Царями! Одеты в неодимы! Прекрасным венцом на голове! Он идет к тебе! Он зовет тебя! Он вытаскивает тебя с болота! Он вытаскивает тебя с грязи! Приди к Иисусу! Приди зараз! Мы чекаем на тебя! Хлопцы еще приходят, девчата! Уже здоровое место немає! Але проходять ще люди. Жертву приносить. Жертву, жертву. Алілуя. Благовіє перед ним душа. Алілуя. Алілуя. Припаду Алілуя. В груди Ісуса, да. Припаду в груди Ісуса нежно. Припаду
висока, смочи слізами своїми його ноги, он скаже, іди свободі, іди свободі. Ще проходьте, хлопці і дівчата, проходьте, проходьте. І найду душе своєї покой. Алілуя. Він скаже, син мой, і он скаже, іди з міром. Син мой, дочь моя, іди з міром. Я з тобою, не бойся, не бойся, будь смілий! Там, іди к Ісусу, іди к Ісусу. Укріпляйся, укріпляйся, приймає силу, що дана тебе в крові Христа. Алілуя! Що дана тебе в крові моє. Алілуя! Остання хвилинка Божого рятунку. Остання, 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 остання. Чуєш? Чуєш? Не загуби. Останній шанс. Останню хвилинку ще проходять люди. Проходьте, будь ласка. Дайте дорогу, дайте місце. Алілуя. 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 Проходьте швиденько, швиденько. Укріпляйся, приймає силу. Алілуя. Що дана тебе в крові моє. Останні, хто останні? Чи немає? Всі встигли спастися. Усі. Усі встигли спастися. Всі. Я з тобою, не бойся. Будь смілий. Укріпляйся, прийми. Ще є місце, ще. Проходьте. Проходьте. Що дана тебе крові моє. Думаю, бачите, 7 хвилин ми чекаємо, я думаю, то мама підскакує. Вона ж підскакує від радості, чого? Синочок, залишив маму і прийшов допереду, і впав на коліна. Мама ж підскакує на цьому місці! Чи варто було платити ціну, коли синочок обливається сльозами, а небо нахиляється, і голос Господа прощаю, омиваю, ім'я Твоє в книзі життя пишу. Алілуя! А я просив би всіх, хто вийшов сюди допереду. Ви можете підняти, ще йдуть люди, ви можете всі підняти руки, всі, хто прийшов сюди допереду. Вище, вище, вище. Бачите, церква? Бачите, церква? Ще йдуть люди. Потримайте ці руки. Потримайте. Можливо, ці руки були притягнуті на зло, на гріх, на мінус. Зараз капля крові Христа впаде на цю руку, і вона стане святою. Вона стане помазаною. Тому що це робить тільки Христос, Його Син Божий ім'я. Фараманаудес, алілуя. Ще проходить хлопець. Ще хто? Ще хто останній? Ще хто останній? Все? Всі спаслися, всі. Ще хто? Ще хто? Все? Хто з піднятою рукою ще проходить? Алілуя! Я просив би, давайте всі служителі, проповідники Євангелія, ми протягнемо зараз руки над ними. І давайте ми всі разом помолимося. Ми, браття-служителі, вам допоможемо. Ці, що вийшли наперед, запам'ятайте, це є історична святкова молитва в день П'ятидесятниці. Можливо, така вперше у твоєму житті. Підніми свою руку, не опускай. Нехай вона буде піднята. І скажіть голосно, добре? Ми всі будемо мовчати, а вони голосно тільки скажіть. Повторіть за мною, Господь! Голосніше, Ісус! Я йду до тебе! Прошу тебе, прости мене, я каюся в моїх гріхах, прошу тебе, омий мене в своїй чистій, святій крові. Господь, розірви тенети диявола, звільни мене, я обіцяю від сьогодні. Служити тобі, жити для тебе, прошу тебе, допоможи мені читати слово, молитися, мати святе життя. Господь,
коли ти прийдеш, я хочу бути з тобою. Забери мене, дорогий Ісус, дорогий Спасителю. Я дякую за день цей. Узбужи за спасіння, за прощення. Слава тобі! Слава тобі! Алілуя тобі! Алілуя тобі! Алілуя тобі! Я просив би, щоб зараз церква підняла всі руки до неба. Там, хто стоїть за парканом, всі, хто може тут бути. Давайте ми прославимо Господа. Нехай зійде сила Святого Духа для тих, хто сьогодні прийняв спасіння. Нехай вони приймають хрещення, наповнення від Святого Духа. Молимося, церква! Поздравляємо вас, дорогенькі наші. Ми поздравляємо вас з вашим рішенням. Це ваше рішення. Вас ці християни не тягнули. Вас Господь потягнув в неводі спасіння. Тримайтеся Бога. Я прошу вас, як євангелист, я умоляю вас. Служіть Господу в чистоті. Пам'ятайте, Він святий. Читайте Євангелію. Знайдіть церкву. Скажіть пастору тій церкві, що ви прийшли до Ісуса. І нехай Господь допоможе вам прийняти води хрещення. І бути членом церкви. І чекати на те, що церква буде підхоплена на небесах. Алілуя. Алілуя. Я думаю, що ми готові, правда, зараз молитися за зцілення. Але я просив би, що ніхто не відходьте. Ці, що вийшли допереду, стійте тут, чекайте. Маємо помазаника Божого, який буде зараз підводити до молитви за зцілення. Але я хочу дещо сказати. Я знаю, що багато заплатили ціну, велику ціну, приїхати сюди. Присутність Господа міняє серця, а сила зціляє. То стоїть питання, якщо ми потребуємо присутності Господа, і Він приходить, то що робиться? Міняється серце, міняється відношення до Нього, відношення. А тоді він починає зціляти. Ось який крок мала зробити твоя душа сьогодні в цей день. Ти заплатила ціну. А і тоді, коли Єсая в день чи в рік смерті цара Озії бачив Господа, який сидів на престолі, і краєрис його наповнювали храм, і кругом його були серафіми, по шість крилів маючи, двома закрили очі свої, двома закривали ноги свої, а двома літали, і один до одного кричали: «Свят! Свят! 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 Свят Господь Савов!» І коли вони кричали, то захиталися основи цього храму. І коли вони кричали, тоді Ісая побачив, що він крикнув: «Горе мені! Загинув я! Я Господа бачив!» І ангел Господній не бере в руку, а бере в кліщі уголь від жертвенника. І прямо до мене прилетів, каже Ісая: «Торкнувся моїх уст! Попробуйте прийняти вогонь Божий, а? Попробуйте прийняти! Прийняти вогонь Божий!» І каже: «Як торкнувся моїх уст, очисти мої уста!» Тоді я сказав: «Господь, я піду! Я згідний піти!» Коли Рейнхард Бонкі побудував палатку величезну в Африці, піднялася буря, і вітер розірвав цю палатку. Господь йому сказав: «Збудуй більшу». Він збудував на 70 тисяч людей. Але сила Божа перебувала під тим наметом. І тоді, коли вітер знову піднявся і знову розірвав цю палатку на маленькі кусочки, і вітер як піднявся, розніс цю палатку від Танзанії і навколишні країни отримали кусочок цієї палатки. То люди навколишніх країн, вони бігали по пустелі, вони шукали кусочок маленький, клаптичок цієї палатки, розірваного намету. І вони приходили додому і говорили так: «Під цим наметом проводилося євангельське зібрання. Під цим наметом Господь спасав, уздоровлював і благословляв сім'ї. І оцей кусочок цього від палатки, від цього плаща, вони ложили на хворих людей. І хворі люди ставали здоровими». Ось тут дуже багато цих записок і цих платочків. Церква, перед тим, як зараз браття будуть молитися і будуть підводити, і ще треба віра, дотик до Господа. Віра, маленький крок до віри.
віри. Давайте ми ще раз прославимо Господа і запросимо Його. Господи, але запросимо так, закриючи наші очі, не дивлячись, хто стоїть рядом, не дивлячись, хто перед тобою, тільки ти і Господь. Я знаю, що ви любите благодать Божу. І я знаю, коли приходить сила Божа. І браття знають, коли проходить шорох від Святого Духа. Браття це відчувають, сестри це відчувають. Чи ми можемо зараз? Скажіть, будь ласка, хто з вас ревнує, щоб Бог торкнувся? Підніміть свою руку. Сильно торкнувся. Опустіть, будь ласка. А підніміть, будь ласка, руку. Слухайте, хто потребує зараз зцілення? Підніміть свою руку. Браття, подивіться. Такого ще ніколи історія церкви не знала. Скільки сьогодні хвороб нападає на тіло. Але є Господь на цьому місці. Якщо ми потребуємо зараз дотику від Господа і хочемо ще раз силу Його пережити, давайте ми піднімемо голос молитви, закриємо наші очі і помолимося до Господа. Господи, прийшов момент, коли я маю торкнутися Тебе, як ця жінка пробиралася через натовп і сказала у своєму серці, я тільки торкнуся Його одежі, я зразу отримаю зцілення. Пробирайся через натовп вірою, і Ти влучиш кусочок цієї матерії від цієї палатки, від благословіння збожі. Поїдеш додому, положиш на хворого сина, на доньку, і іменем Ісуса він буде здоровий. Алілуя! Алілуя! Можливо, давно алілуя вривалося з твоїх уст. Можливо, давно алілуя звучало в твоєму серці. Можливо, це алілуя втратила твоя сім'я, втратила твоя хата, втратила твоя родина. Диявол викрав пісню і повісив на вербовій вінці твою арфу. Сьогодні Бог дав цей день. Алілуя! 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 Закриємо наші очі. Шукаємо Бога, шукаємо всі. Господь, Ти треба мені, Ти треба сім'ї моїй, Ти треба родині моїй, Ти треба сину й доньці моїй, Ти треба моїй, моєму селі. Ти треба мені, Господь. Він тут, на цьому місці. Ава, Отче. Брати та сестри, Христос сказав одній жінці, аби ти знала дар Божий. І хто говорить з тобою, ти сама просила у Його води живої. І вона зробилася в тобі вісточником життя вічне. Алілуя! Слава нашому Господу! Аби ти знав дар Божий! Аби ти знала дар Божий, сестро! І хто говорить з тобою зараз? Амінь! У цю хвилю, у цю минуту, хто говорить з тобою? Амінь! Хто радо біля тебе? Ісус Христос! Син Божий! Амінь! Алілуя! Алілуя! О, яке настає тихе віяння Духа Святого. Амінь. Алілуя. Дух Святий діє, друзі, дорогі. Я не знаю тут скільки записок. Подивіться. Тисячі. Тут є гори, біди. Незакінчені долі. Безсонні ночі. Сльози. Долі розірвані. Долі потоптані сатаною. Долі, які розрушили сатана, плач і плач. Но, дорога церква, зараз буде йти молитва. Амінь. Алілуя. Я хочу сказати, оздоровлення продовжується зараз. Амінь. Алілуя. Воно продовжується. Твоє тіло і душі. Слава Ісусу. Хвала Богу. Амінь. Ми зараз наступимо на всю вражу силу. Амінь. Алілуя. І віримо в побіду нашу, тому що з нами є Господь. Амінь. Алілуя. Він рядом з тобою. Амінь. Сестро, брате, він бачить твій рак. Він бачить твій туберкульоз. Він бачить твої болі в кістках, суглобах. Він бачить твою нарость. Він бачить твої хвороби, є от яких врачі відказалися. Він все бачить, амінь. Він же говорить з тобою, амінь. Алілуя. Він же говорить з тобою, амінь. Алілуя. І дає тобі воду живую, амінь. Алілуя.
іде молитва. Тут багато є платочків, які брати взяли на руки. А також, брати, положи руки на ці записочки. І буде йти молитва. Амінь. Ця дитинка глуха, мати принесла, не чує. Плачуть, чекають на молитву. І що Господь торкнувся, теж будемо молитися. І ще є тут опухоль. По всьому тілі опухолі появляються. Добре, теж будемо молитися. Молимося, брати, сестри. О, наш Господь! О, наш Господь! О, наш Господь! О, наш Господь! Бог наш! Благослови, Господь! Благослови, Ісус! Ти знаєш, що наш Бог Ісус! Алілуя! О, в ім'я Ісуса Христа! Кров Йоанн, це Сина Божа! Алілуя! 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 Сила Господа! Дух Святий коснися! Благодать у небо! Алілуя! В ім'я Ісуса! В ім'я Ісуса! В ім'я Ісуса! В ім'я Ісуса! Кров Йоанна! Кров Ісуса Христа! В ім'я Ісуса! Алілуя! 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 Амінь! Господи! Цю молитву буде бачити по різних странах. Амінь! Алілуя! По телебаченню, Господи! І в цей час, хто торкнеться екрана телевізора, Господи! Ісцеляй, Господь! Амінь! Алілуя! Ісцеляй! Господи! Я чую багато подяк іде за всіх стран, за цю молитву, що бажає оздоровлення. Алілуя тобі, Ісус! Власне, не бачимо. Алілуя тобі, Ісус! Ісцеляй, Ісус! Ісцеляй, Ісус! Ісцеляй, Ісус! Слава тобі, Господь! Касайся, Ісус! Ісцеляй, Ісус! Алілуя! В ім'я Ісуса! Кров Йоанна! В ім'я Ісуса! Алілуя, амінь. Алілуя, амінь. Тобі слава, Господь. Боже, благослови ці платочки, Господь. Благослови ці речі, Ісус, які положені, Ісус. Алілуя. Господи, ісцеляй. Ісцеляй, Ісус. Касайся благодаті неба. Алілуя, амінь. Ісцеляй, Ісус. Алілуя. Ми позайдемо за те ім'я. На всі платочки, Господь, на ті доми, на ті сім'ї, на ті всі хворі, Господь, ісцеляй, Ісус, ісцеляй, Ісус, алілуя, прийшла милость, амінь, алілуя. Молюся за ті діточок зараз всі. Ми зараз помогли за ті, які прийшли на цьому місці хворі, нужденні. Ти каже ворог їм, що вже твоя закінчена доля і життя твоя закінчена. Ні, Бог ставить запятую. Амінь. Алілуя. У твоєму житті і продовжить життя. Амінь. Алілуя. Я дуже багато получаю подяк. Коли поїхав в Канаду, дуже багато дзвонили мені. Коли була молитва з Божі, ми отримали оздоровлення по телебаченню. Алілуя! Слава Ісусу! Алілуя! Всемогущий Бог! Амінь! Ви знаєте, ви зараз положите руки на хворі місця. Що ми з вами зробимо зараз? Ми пошлемо туди ім'я Ісус. Амінь! Ви вложіть покірно руки на хворі місця. А ми пошлемо ім'я Ісус, браття, служителя, пошлемо туди ім'я Ісус, амінь.
А це така таблетка, це такий укол, щоб завжди поможе. Амінь. Алілуя. Обов'язково ти здоровий. Амінь. Слава Богу. Слава Ісусу. Іде хвиля молитви. Амінь. Алілуя. Іде дощ Божий благословіння. Амінь. Зливається вода живає. Амінь. Алілуя. На твоє серце та душу. Во ім'я Ісуса Христа. Кров'ю Агнця. Кров'ю Агнця. Дух саме небо. Во ім'я Ісуса. Во ім'я Ісуса. Во ім'я Ісуса. Милость, милость, милость. Милость Господа во Ізраїлю. Алілуя. Рука Господа Ісуса. Іде победа. Алілуя. Свершається Боже милостиво перед тобою. Все собрати. Слава ім'я Господа. Алілуя. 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 Поток Божий повний води. Амінь. Алілуя. Хвала тобі, Господь. Боже мой. Слава тобі, Господь. Яке ти робиш чудо. Слава тобі, Господь. Яке ти прозвозиш благословіння. Слава тобі, Ісус. О, Ісус. Алілуя. Ти не тільки зіляєш, а чудо робиш. Амінь. Слава тобі, Ісус. Амінь. Алілуя. Ти прозвозиш мені це чудо, Господь. Тобі слава. Тобі хвала, Ісус. Ти Бог наш. Ти цар наш. Алілуя. Я скажу одного брата свідчення, який був на цьому зібранні. І його були ужасні болі. І каже, коли молилися, я чую, в моїй голові не стало. Я щупаю, де голова моя? Нема. Ова, що буду робити без голови? І вдруг я щупаю, явилася голова. Хай у вас явиться голова нова. Амінь. Нові мислі, нові чувства, нова віра. Хай вас Бог рясно благословить. Йому слава. Амінь.